Будемо розпочинати засідання комітету. Значить, відповідно на моє звернення про проведення сьогодні, 16 грудня 2020 року, засідання комітету з питань правової політики в режимі відеоконференції о 15 годині, надійшло 12 згод від членів комітету, народних депутатів, тобто більше ніж 50% членів комітету, тому можемо сьогодні проводити комітет. Давайте ми для стенограми з'ясуємо явку народних депутатів. Будь ласка, народний депутат Бабій. Присутній. Присутній. Народний депутат Божик. Присутній. Є. Народний депутат Вата. Присутній. Народний депутат Вельможний. Присутній. Народний депутат Власенко. Та тихо. Народний депутат Власенко. Народний депутат Демченко. Присутній. Народний депутат Дирдін. Присутній. Народний депутат Калаур. Присутній. Народний депутат Князевич. Присутній. Народний депутат Костін. Присутній. Народний депутат Макаров. Є. Народний депутат Маслов. Присутній. Народний депутат Німченко. Поки нема. Народний депутат Новіков. Присутній. Народний депутат Павліш. Поки нема. Народний депутат Пузанов. Нема. Народний депутат Соболєв. Є. Є. Народний депутат Совгиря. Є. Народний депутат Стефанчук. Присутній. Народний депутат Торохтій. Присутній. Народний депутат Фріс. Поки нема. Народний депутат Шпенов. Присутній. Присутній, дякую. Тобто в нас зараз є 17 народних депутатів, є кворум, можемо розпочинати. Оголошую засідання комітету відкритим. Вам був запропонований порядок денний. Є пропозиція прийняти його за основу, а потім заслухати пропозиції від народних депутатів. Народний депутат Бабій. Голосує за прийняття за основу. Да, за. За. Дякую. Народний депутат Божик. За. Народний депутат. Я вибачаю, це порядок денний? Порядок денний за основу. А ми 42-29 в мене пропозиція. А це після того, як ми за основу проголосуємо, ви внесете добре пропозицію, ми в цілому. Добре, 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 добре. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Маслов. За. За. Да. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Шпенов. За. Так, таким чином в нас знову ж таки 17 за, проти 0, утримались 0. Порядок денний прийнятий за основу. Є пропозиція від народного депутата Маслова. Будь ласка. Так, колеги, прошу включити до порядку денного законопроект номер 42-29, який був в порядку денному попереднього нашого засідання комітету. Є по ньому висновок під комітету, тому прошу розглянути. Він стосується кандидатів на посаду судді. Дякую. Дякую. Пане Денис, чи будуть інші пропозиції? У мене є питання. Да, Олег Анатолійович. До головуючого і до всіх членів комітету. Скажіть, тільки в мене таке враження, що хтось зацікавлений в тому, щоб ця судова система вже завалилася кінцем. У нас 37.11, які ми відправили на повторне перше читання рівно місяць назад. Він стоїть в порядку денного, здається, чи на завтра, чи на п'ятницю. На завтра, здається, стояло в тижневому порядку. На п'ятницю. На п'ятницю стоїть, так? Да? Якщо ми його приймемо навіть в першому читанні, то на друге читання ми підемо там кудись в січні в кінці, так? Да? Судовій системі не вистачає кадрів. Про це говорить і голова Верховного суду, і голова Вищої ради правосуддя. Всі криком кричать, що у нас все погано, що сформуйте ж нам хоч які вже
Вищу кваліфікаційну комісію суддя, а ми так технічно його так переносимо. Тобто тільки в мене враження, що якісь темні сили зараз займаються саботажем на рівні такому досить високому, державному. Чи ще у когось є такі перечуття? Олег Анатолійович, дякую за запитання. Ми сьогодні, ще раз нагадаю, що згідно рішення консенсусного всіх членів комітету, перерва була об'явлена до вчора, до 16-ї години. Да? Але це співпало з засіданням пленарної Верховної Ради. Сьогодні також було пленарне засідання, ми не можемо проводити комітет. Але в нас була домовленість щодо порядку денного найближчого засідання комітету після висновку Венеційської комісії, тому ці питання були включені мною в порядок денний сьогоднішнього комітету. Ми всі є свідками того, як складно йде обговорення законопроекту 3711. Але ми розуміємо, що в нас немає іншого шляху, ніж продовжити це обговорення постатейно, як ми це робили, незважаючи на те, скільки це займе часу. Я проінформую сьогодні апарат Верховної Ради про те, що комітет не встиг допрацювати законопроект 3711, да, для того, щоб його в п'ятницю зняли з розгляду. На цей пленарний тиждень. В нас є, шановні колеги, в нас є завтрашній день, в нас є п'ятниця, в нас є наступний комітетський тиждень, і ми зможемо з вами спокійно опрацьовувати цей законопроект. З урахуванням того, я перепрошую, Олег Анатолійович, я завершу. З урахуванням того, що ми з вами знаходимося в такій, обговорюючи цей законопроект, знаходимося, в принципі, в такому робочому режимі, тут навіть вже є питання, чи є заради цього оголошувати засідання комітету, ми можемо просто збиратися на робочі наради для того, щоб ми доопрацювали цей законопроект. Ви самі бачите, і є свідком і учасником, яка складна дискусія для того, щоб знайти компроміс. Тому я це прокоментував, дав відповідь на те питання, яке ви поставили, але в мене є питання до вас, Олег Анатолійович, яка у вас є пропозиція до порядку денного? У мене є пропозиція 3711 сьогодні поставити, я не погоджуюсь, що він складний для обговорення, просто ми складно збираємося. Місяць пройшов, ми не збиралися. З середи ми перенесли чи з четверга на вівторок. У нас була ще п'ятниця, субота, понеділок. Ми могли відпрацювати, ми нормально йшли, обговорювали, голосували, рухались постатейно. У нас там бійок якихось там звинувачень взаємних чи щось не було. Ми просто собі рухались в робочому режимі. І дорухались до того, що зараз воно в цю сесію на п'ятницю не попадає. І у нас взагалі був шанс його прийняти не в першому читанні, а в цілому, бо ми добре пропрацювали. Зараз я просто переживаю, що вже буде не 14 місяців судова система без вищої кваліфікаційної комісії, а вже автоматично ще місяць. І автоматично там ще на друге читання, ще там 2 місяці. І хто про що думає, не знаю. Ну, я так розумію, що просто нікому це не потрібно. Ну, це ваше розуміння, ви маєте безумовно на нього право, і ми це поважаємо. Між тим, я почув пропозицію про 3711. Я особисто з урахуванням того порядку денного, який в нас зараз є, тут не бачаю можливості сьогодні продовжувати роботу. Але ми можемо домовитися завтра після засідання пленарного, продовжити, так скажемо, в режимі наради робочі до опрацювання законопроекту 3711. Нам для цього офіційно, в принципі, скликати комітет не потрібно. Тому є інша пропозиція. Шановні колеги, чи є інші пропозиції до порядку денного? Так, дозволите? Да, Сергій Олексійович. Да, будь ласка. Дякую, пане Андрію. Да. Я хотів колегі пану Олегу сказати, що не всі тут такі зацікавлені, щоб воно було дуже довго, розглядалося питання поновлення добору суддів. І я думаю, напевно, що до мене і колег, які підтримали 3711-2 ще в червні цього року, який надавав можливість в серпні запустити добор суддів, напевно, в упор це ставити ми не будемо. Тому я думаю, що серед членів комітету достатньо членів, я думаю, це майже всі, які зацікавлені, щоб якнайшвидше відновити добор суддів. Є просто ще нове питання, на яке я звертав увагу всіх членів комітету, і коли був присутній міністр фінансів чи заступник міністра фінансів, я вже не пам'ятаю, що виходячи з нашого бюджету на 2021 рік,
У нас не буде можливості сплачувати винагороду суддівську новому добору суддів. Тому виникає такий дисбаланс, що нібито судова система вимагає заповнення вільних вакансій в судовій системі, да? А держава не має можливості профінансувати відповідну роботу суддів. Тому я не впевнений, виходячи з цієї причини, що слідуючий рік нам світить відновлення добору суддів. Ну і крім того, технічно, я вже казав, що відновлення роботи Вищої кваліфкомісії суддів, навіть в тому вигляді, який ми казали на останньому засіданні комітету, він дозволить запустити Вищу кваліфкомісію, ну на сьогоднішній день же, з рахуванням, що не раніше лютого ми приймемо відповідний законопроект, то я думаю, що в 2022 році також. Тому десь воно, напевно, співпадає. Якщо ми обрали систему довгого шляху відновлення саме ВККС, то нас воно відновиться не раніше, чим через рік. І, відповідно, і фінансування, будемо сподіватися, в 2022 році буде інша судова система, що дозволить нам цей добір і не тільки добрати суддів, але й виплачувати їм відповідну суддівську винагороду. Щодо порядку денного, у мене було запитання до пана Дениса щодо законопроекту, запропонованого включення в порядок денний. Хотів лише з'ясувати, чи є там висновок Вищої ради правосуддя на цей законопроект. Там є висновок Вищої ради правосуддя. У нас присутній голова Вищої ради правосуддя. Більше немає питань, зауважень. Я підтримую пропозицію щодо включення в порядок денний, озвучено паном Денисом. А щодо пропозиції, запропонованим паном Олегом по 3711, воно доречне, але і пан Олег, напевно, розуміє, і ми всі, що сьогодні нас не буде готовий, враховуючи думки багатьох членів комітету, редакція законопроекту 3711, і ми не встигнемо просто фізично, якщо ми плануємо розглянути всі інші законопроекти, включені до сьогоднішнього дня. Дякую, пане Сергію. Тоді є така в мене пропозиція. Я хочу поставити на голосування по одній пропозиції. Да? Перша була пропозиція додати 4229 до порядку денного. Прошу голосувати. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрат. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. Нема. Народний депутат Демченко. За. За. Зараз, зараз, я просто вимкну звук в інших членів комітету і запрошених, щоб не було. Так, народний депутат Дирдін. За. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. Не бачу. Народний депутат є? Павло Васильович. Увімкніть звук, будь ласка. За. За. Увімкнув. Так, да, дякую. Дякую. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Шпенов. За. Дякую. Соболєв за. Народний депутат Соболєв за. Дякую, Сергій Владислав, я почув, так. Да. Тоді ставлю на голосування також пропозицію народного депутата Макарова. Я вже зазначив, що і правильно Сергій Олексійович відмітив, якщо ми сьогодні не це питання не встигнемо, то ми не зможемо завершити комітет і інші законопроекти також будуть не оформлені. Тому я це пропоную в рамках робочих нарад надалі обговорювати.
Народний депутат Бабій. Я перепрошую, пане Андрію, можна з процедури? Да, будь ласка. Дивіться, я, ну, от, я підтримую, що треба 3711 розглядати. Може, нам спочатку тоді визначимося все-таки з формою розгляду, що ми будемо не на засіданні, а на в рамках робочих нарад, чи в цьому... Це і є моя пропозиція, за урахуванням того, що це не є ще законопроєктом, який ми опрацьовуємо. То ми за цю пропозицію, я хотів просто для себе з'ясувати, ми за цю пропозицію будемо голосувати чи ні? Ні, зараз ставиться на голосування включення 3711 до порядку денного цього комітету. Моя пропозиція – це або на іншому комітеті, або в рамках робочих нарад ми можемо це здійснювати в менш формальний спосіб для того, щоб... куди ми будемо всіх запрошувати також, для того, щоб це не було пов'язано з засіданням комітету. Доти, поки ми не дійдемо згоди, а тоді ми зможемо на комітет якийсь там відповідний винести і просто його проголосувати для того, щоб після цього вносити як законопроект. Я зрозумів. З урахуванням цього я утримуюсь. Утримуюся, да. Народний депутат Божик. Утримався. Народний депутат Ватрас. Утримався. Народний депутат Вельможний. Утримався. Народний депутат Власенко. Не бачу. Народний депутат Демченко. Утримався. Народний депутат Дирдін. Пане Максим, народний депутат Дирдін. Не чує нас. Народний депутат Калаур. Іван Романович. Ми вас... За. Ви за? Ну, добре. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. Утримався. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Маслов. Утримався. Народний депутат Новіков. Утримався. Народний депутат Павліш. Утримався. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. Утрималася. Народний депутат Стефанчук. Утримався. Народний депутат Торохтій. Богдан Григорович. Утримався. Утримався. Народний депутат Шпенов. За. Я не чую. Пане... За. За. Добре. Так. У нас... Раз, два, чотири, п'ять. П'ять за. Шановні колеги, виключайте, будь ласка, мікрофон. П'ять за. Проти нуль, 12 утрималось, рішення не прийнято. Пропоную тоді затвердити порядок денний в цілому з урахуванням пропозиції народного депутата Маслова, яку ми вже проголосували, додати 42-29. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. Валерій Іванович, ми вас не чуємо. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Шановні колеги, виключайте мікрофон, коли ви визначилися з голосуванням. Да, дякую. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. Утримався. Утримався. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Шпенов. За. За, дякую. Пане Андрію, дозволите питання? Я перепрошую. 16 за, проти 0, утримався 1. Ми з вами затвердили порядок денний сьогоднішнього засідання. Сергій Олексійович, ви щось хотіли? Да, я перепрошую, я хотів з'ясувати і для нас, для членів комітету, і для тих, хто буде дивитися відповідну трансляцію чи читати відповідно
протокол нашого засідання. Напевно, є правильним, друзі, і чесним по відношенню до наших виборців, до громадян України, до жителів України, щонайменше спробувати визначитися зараз зі строками підготовки 37.11. З'ясувати, можливо, все-таки визначення чи підтвердження, хто є відповідальний за даний законопроект. Тому що не може бути відповідальним за даний законопроект весь комітет. Я не хочу нікого казати, що хтось робить, хтось не робить, хтось винен чи не винен, тому що ми так достатньо довго, але зважено все-таки підходимо до цього питання. Так? Але все-таки наполягав би от зараз або пане Андрій, або хтось з півголів профільного підкомітету надати якусь конкретику все-таки щодо цього питання, щодо все-таки дати, коли ми підготуємо, якщо ми готуємо відповідний законопроект, тому що деякі є сумніви подальшої долі на сьогоднішній день, чи взагалі він буде, щоб ми це спростували і вказали дату. І другий момент, хто все-таки відповідальний за даний процес від комітету, це має бути все-таки одна особа, на мою думку, яка має зробити все, щоб відповідні строки, які ми зараз почуємо, ми вклалися, і люди знали, коли все-таки, напевно, найбільше судова спільнота, коли все-таки відповідний законопроект в нас з'явиться. Якісь такі плани. Тому що, правда, ми виглядаємо трохи, м'яко кажучи, непрофесійно з точки зору організаційного процесу, на мою думку, цього питання. І якщо ми і далі будемо в такому несвідомому стані знаходитися, напевно, він саме такий є щодо комітету, нам плюси це не надасть. Тому я б запропонував би вирішити оці питання, визначитися. Хай це буде приблизними, але щось, якийсь орієнтир, щоб нас виник. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Я зараз, якщо буде бажання взяти слово з цього питання, я пропоную таким чином. По-перше, ми це можемо розглянути в різному, тому що ми зараз вже зайшли в порядок денний. По-друге, моє розуміння, і це відбувалося саме таким чином, що підкомітет був відповідний підкомітет з питань правосуддя. Він проводив цю роботу з підготовки цього законопроекту, і це продовжується і надалі. Між тим, ми розуміємо, що наш колега Павло Васильович зараз на лікарняному, Павліш, та, тобто є Михайло Миколайович Новіков, тобто це, з цим питанням можемо визначитися в різному. І є пропозиція тоді, Михайло Миколайович, доти, поки буде йти комітет, надати свої пропозиції щодо таких строків, як ви вважаєте це можливим, якихось індикативних строків до опрацювання законопроекту, до різного, да, коли поки ми дійдемо. З моєї сторони просто хочу зазначити, що я готовий в режимі робочих нарад, готовий проводити завтра, готовий проводити в п'ятницю, готовий проводити в понеділок. У нас ще раз хочу зазначити, наступний тиждень є комітетським. Тому давайте в різному це питання визначимо, а зараз перейдемо до питання порядку денного. Перше питання, це в нас, для стенограми до нас доєднався народний депутат Пузанов. Перше питання, це питання кадрове, це призначення на посаду судді Конституційного суду України. І питання ми вирішуємо щодо відповідності кандидатів вимогам Конституції України, Закону України про Конституційний суд України. Андрій, можна я одразу скажу про конфлікт інтересів? Ольга Володимирівна Совгиря, будь ласка, да. Да, колеги, оскільки тут наявний конфлікт інтересів, тому що я є одним із кандидатів на цю посаду, я не братиму участі в розгляді цього питання і в голосуванні по цьому питанню. Дякую, Ольга Володимирівна. До нас, до комітету, надійшли заяви від п'яти суб'єктів, це і депутатські, це і фракції, і депутатські групи. Я просто перерахую. Всі ці документи, вони є наявними в системі СЕДО, в електронному комітеті, я перепрошую. Тобто всі народні депутати мали можливість з ними ознайомитися. Ми сьогодні приймаємо, в принципі, таке достатньо формальне рішення. Важливе, але це формальне рішення, ми не запрошуємо кандидатів. Відповідно до регламенту. Значить,
Я ще раз нагадаю, які в нас є пропозиції від депутатських фракцій та груп. Перше. Депутатська фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» запропонувала кандидатуру Боднар-Петровської Ольги Борисівни. Друга. Депутатська фракція політичної партії «Слуга народу» запропонувала кандидатуру Собгирі Ольги Володимирівни. Третя пропозиція від депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність», яка пропонує кандидатуру Миколи Івановича Сірого. Четверта – депутатська фракція політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» запропонувала кандидатуру Юрія Олексійовича Павленка. І п'ята – депутатська група «Довіра» запропонувала кандидатуру Журавльова Дмитра Володимировича. Шановні колеги, відповідно до регламенту, наше сьогоднішнє рішення має складатися з, в принципі, з двох частин. Відповідний проєкт вам надісланий, я просто його це оголошу, а надалі дам слово для того, щоб обговорити. Тобто ми приймаємо рішення про визнання такими, що відповідають вимогам, встановленим Конституцією України та Законом України про Конституційний суд, відповідних кандидатів, які, як я вже зазначив, і подаємо до Апарату Верховної Ради України документи відповідних кандидатів для організації проведення спеціальних перевірок. Тобто це щодо того, що ми зараз будемо обговорювати. Які будуть пропозиції, шановні колеги? Сергій Олексійович Демченко, будь ласка. Дякую, пане Андрію. Колеги, я хотів просити членів комітету не підходити до цього питання формально. По двом причинам. Ну, перша причина, що у нас на сьогоднішній день... Василь Іванович з'явився. Чув. Перша причина, що у нас на сьогоднішній день є відповідно висновок Венеційської комісії, наскільки я питаю, від 10 грудня, це другий висновок Грудневий, який прямо передбачив рекомендації, пов'язані з добором суддів в Конституційний суд. І я вважаю, що ми маємо щонайменше обговорити ці вимоги і з'ясувати наші позиції щодо цих рекомендацій. Другий момент, який, на мою думку, є важливим, на що необхідно звернути увагу, що ми, як Комітет правової політики Верховної Ради України, саме зараз на цьому засіданні маємо повноваження прийняти рішення про відповідність особи вимогам, встановлених Конституцією і Закону про Конституційний суд. І ці вимоги чітко перелічені. Відповідно до проєкту висновку, який запропонований секретаріатом, не усі вимоги, які передбачені Конституцією і Законом про Конституційний суд, відповідність яких ми маємо з вами сьогодні проголосувати, зазначені в відповідних висновках. Тобто я думаю, що це, я не знаю, або до голови комітету питання, або до секретаріату, чому ми визначаємо відповідність особ, відповідність тим вимогам, які не в повному обсязі, ну, не відповідають повному всім вимогам, які зазначені в Конституції, в Законі про Конституційний суд. Тобто ми з себе знімаємо відповідальність, або ми порушуємо закон про регламент, або є вимоги Конституції України, яким не відповідає хтось з кандидатів, яких ми сьогодні розглядаємо. Тобто я би оці два напрямки вважаю необхідним обговорити і почути як секретаріат, я так керівництво комітету з цього приводу. Перше, я ще раз вказую на те, що існує відповідно висновок Венеційської комісії щодо порядку добору суддів Конституційного суду, рекомендації. І другий момент, що не всі вимоги передбачені Конституцією і законом
про Конституційний суд визначені в проєкті нашого висновку. Чому і чи не слід зазначити інші вимоги, які передбачені відповідним законодавством? Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Визначені вимоги є такими, за яких ми вже кілька разів оголошували цей конкурс. І в цьому є своя певна логіка, тому що навіть питання, ну, наприклад, там моральних якостей нам буде легше оцінювати після того, як будуть надані матеріали спеціальних перевірок. Да, щодо відповідних кандидатів. Якщо є якісь певні зауваження щодо конкретного кандидата, інші вимоги, які є об'єктивними, я перепрошую, тобто володіння державною мовою, вік, юридична освіта, стаж професійної діяльності, вони перевірені секретаріатом, я маю на увазі документи, які надані кандидатами перевірені. Якщо є конкретні зауваження щодо конкретного кандидата, то давайте саме таким чином будемо висловлюватися. Чи є якісь зауваження відносно конкретних кандидатів? Народний депутат Князевич, будь ласка. Я закінчу. Зараз. Народний депутат Князевич попросив слово. Потім Демченка, потім Макаров, потім Німченко. Дякую, шановний пане голово. Ну, у мене немає щодо конкретних кандидатів, бо я так розумію, що крім пані Олі, всі решта вже були предметом розгляду нашого комітету двічі кандидатури, тому треба бути послідовним в цьому плані. От, але в мене є питання просто з точки зору процедури розгляду, оскільки ви знаєте, що у нас сьогодні є в порядку денному 4339 законопроект, який передбачає фактично один з виходів щодо тієї пропозиції, яка міститься в висновку Венеційської комісії, це варіант того, щоб залучити до роботи комітету на фінальному етапі громадську раду міжнародних експертів, яка утворена відповідно до закону про Вищий антикорупційний суд і діє протягом 6 років, для того, щоб вона мала можливість долучитися до нашої роботи і дати свій висновок саме в частині доброчесності кандидатів, як цього вимагає Венеційська комісія. Я розумію, що зараз ми вже не можемо вплинути на те, щоб передати документи на спецперевірку, але було б добре дуже, якщо б наш комітет сьогодні, якщо рекомендує цей законопроект до включення в порядок денний, оперативно його розглянув, наприклад, на наступному засіданні, і ви запаралелили ці процеси. Це дало б нам можливість і з одного боку спецперевірку вчасно пройти, і з іншого боку, в разі, якщо він буде прийнятий, відповідно виконати висновок Венеційської комісії. Дякую. Дякую, Руслан Петрович. Народний депутат Демченко ще раз. Так, дякую, пане Андрію. Я з вами повністю погоджуюся, пане Андрію, що відповідний висновок, який зараз проєкт підготовлений, він не містить всіх вимог, які передбачені Конституцією і Законом про Конституційний суд України. Але я не можу погодитись з тим, що це не є нашим обов'язком визначити на відповідність усіх вимог, усім вимогам відповідних кандидатів в Конституційний суд. Ми, голосуючи зараз рішення про те, що відповідні кандидати відповідають вимогам, ми тим самим вказуємо про всі вимоги. Ми не можемо частково, зазначивши їх, сказати, що інші вимоги ми не перевіряли. Тим паче, що у нас немає таких повноважень перевірити частково на відповідність вимогам. Більш того, у нас немає повноважень перевірити на відповідність цим вимогам вже після спецперевірки. На відповідність цим вимогам ми перевіряємо саме зараз, до відправлення документів на спецперевірки. Це закон про регламент, відповідно стаття 208 прим. 4. І я вважаю, що ми маємо для себе просто прийняти рішення. Або ми вважаємо, що відповідні особи відповідають всім вимогам, в тому числі всім вимогам, що зазначені і в Конституції України, і в закони про Конституційний суд України. І саме це тоді зазначити в висновку, або вказувати, що вони не відповідають всім цим вимогам. Ми не можемо частково вказати вимоги. Тому якщо ми позитивно голосуємо передати всі документи на спецперевірку, ми маємо тоді додати всі вимоги, відповідні проекти висновку, щоб вони були зрозуміло, що ми всім вимогам підтвердили відповідність даних осіб. В іншому випадку це буде, маємо розуміння, порушення закону про регламент, статтю 208 прим. 4, де ми відповідними рішеннями не зазначимо, не приймемо відповідне рішення про відповідність даних осіб відповідним вимогам.
Я перепрошую за тавтологію, а по-іншому просто не скажу. Тому якщо я зараз не кажу про те, що хтось з кандидатів не відповідає якимось вимог, передбачених Конституцією України чи Закону про Конституційний суд України. Я просто наполягаю на тому, щоб в рішенні, яке ми приймаємо, ми маємо зазначати всі вимоги, а не частково, які нам подобаються, або які ми вважаємо 100% зрозумілими. Тим паче, що є документи осіб, які були отримані лише вчора, наскільки я знаю, да, щодо кандидатів. Ну, це питання до секретаріату. Тобто, якщо ми цю функцію віддали секретаріату, перевірку всім вимогам, да, то тоді секретаріат має всі вимоги зазначати. І тоді ми, якщо довіряємо, голосуємо, підтверджуємо це. Якщо ж ні, то ми маємо обговорити кожну з вимог тоді, хто відповідає, хто не відповідає відповідним вимогам. На підставі яких документів, оскільки нічого іншого у нас немає, ну, крім пані Ольги, ми її знаємо особисто, да? Ми не можемо зробити висновки. От, наприклад, щодо пані Ольги, у мене є на сьогоднішній день зрозуміла позиція. Я можу сказати, що вона відповідає відповідним вимогам, які навіть не зазначені на сьогоднішній день проєкту висновку. Я вважаю, що вона відповідає вимогам щодо моральних якостей і щодо професіоналізму відповідно. І щодо неї сумнівів немає. Щодо інших осіб, так, ми їх проводили на іншому комітеті. Але я перепрошую, якщо ми зробили помилку один раз, не потрібно її повторювати другий раз. Тому найпростіший спосіб – це просто в відповідному рішенні нашого комітету, якщо ми його будемо підтримувати, зазначити усі вимоги, передбачені Конституцією України, до кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Дякую. Сергій, саме така пропозиція. Я правильно я вас розумію, щоб додати до рішення комітету вимоги, в тому числі, які стосуються високих моральних якостей та Правник з визнаним рівнем компетентності. Так, правильно я зрозумів? Тобто це є ваша пропозиція. Я зрозумів, дякую. Що найменше відповідати Конституції тоді. Так. Дякую. Народний депутат Макаров, будь ласка. Я хотів би сказати, що як мінімум два правники серед тих, кого висунули, як мінімум двох правників я знаю особисто, вважаю, що вони є достойними кандидатурами. Я дуже хотів би, щоб хтось із них або обидва стали б членами Конституційного суду. Разом з тим хочу сказати, що, як на мене, то мінімум двоє серед висунутих є діючими політиками, і ми минулий раз не оцінили, коли був один з висунутих кандидатів політиком, і ми це пропустили. Зараз також ми маємо дати якусь оцінку, ну, принаймні про це знати. Але це не головне. Я хочу сказати, що суттєвою рекомендацією Венеційської комісії була рекомендація вдосконалити процедуру відбору суддів Конституційного суду і зменшення політичної складової цього процесу. Там нам комісія рекомендувала проводити конкурси з залученням там міжнародного компонента. Ми можемо це обговорювати, це не головне. Там експертів з прав людини, представників громадського суспільства. І ґрунтувати наш вибір і на професійних, і на моральних якостях кандидата. Мені видається, що нам треба знати, як зреагувати нашому комітету. Ми просто ігноруємо рекомендації Венеційської комісії. Ми якось їх там імплементуємо по-своєму якось, чи взагалі ніяк не реагуємо. Але хочу нагадати, зараз сказати, що Венеційська комісія рекомендує призначити на наявні вакансії лише після вдосконалення процедури конкурсу. Бо написано у нас в Конституції, що відбір на посаду судді Конституційного суду здійснюється на конкурсних засадах у визначеному закону порядку. Ну, конкурс, який ми проводимо, він же конкурсом по своїй суті не є. Тобто голосування, рейтингове голосування, потім підтвердження його – це не конкурс. Тобто на конкурсі має бути якась конкурсна процедура, конкурсна комісія. Саме тому я хочу сказати, що фракція політичної партії «Голос» утрималась від висунення кандидата на даному етапі на посаду судді Конституційного суду, саме тому, що підтримує цей висновок і вважає, що серед кандидатів, які вже висунуті політичними партіями, є дуже достойні кандидати, яких ми знаємо, і яких ми могли би підтримувати, і які могли би перемогти після того, як пройдуть конкурсну процедуру і будуть висунені у відповідному порядку. Тому нам треба зараз вирішити, чи ми ігноруємо і висуваємо по старому процедурі, користуючись, будемо збирати голоси під кожного кандидата або не збирати, як це минулий раз
вийшло. Або ми підемо по прозорій процедурі, де буде зрозуміло, кого взагалі можна висувати, кого не можна висувати. І з тих кандидатур, які там вийдуть в фінал, однієї чи двох, уже тоді Верховна Рада дійсно як орган, який уповноважений голосувати, могла б визначатися, а і не голосувати, навіть і не чути кандидатури людей, які не мають, наприклад, юридичного стажу, але систематично висуваються. Я не думаю, що це красить наш конкурс і цю процедуру висування кандидатів. Дякую. Олег Анатолійович, в мене є питання до вас. Чи є у вас конкретна пропозиція щодо розгляду цього питання? Тобто, я для себе зрозумів, тому що, щоб я розумів, ви підтримуєте його розгляд, або ви бажаєте його перенести на інший раз, або щось, просто якась пропозиція, тому що так як ми запрягаємо, і так як ми там приймаємо важливі рішення там роками, точніше не приймаємо, то мені зараз вже просто трошечки лячну пропозицію висувати, бо потім, коли будемо два роки реалізовувати, то скажуть, що це Макаров придумав. Але насправді у нас вакансія членів Конституційного суду, які мають бути заповнені по квоті Верховної Ради, вже більше року. То якби ми зараз не поспішали би, а терміново би, після того, як прочитали рекомендації, ще раз кажу, це рекомендація Венеційської комісії, це не є рішення Вищого суду якогось, яке ми повинні виконувати. Ми після того, як прочитали, якби ми створили робочий орган, отримали би якісь там, не знаю, доручення від відповідних зацікавлених найвищих посадових осіб в країні, ми могли би розробити цей конкурс, затвердити його і протягом там 2-3 місяців прийняти і по цій процедурі вже навесні обрати суддів Конституційного суду, враховуючи, що у нас січень, ми будемо гуляти там. Зараз у нас новорічні свята, нічого не зміниться за півтора року, нічого не просунеться вперед. І це було б більш достойно з нашого боку. Ми показали б приклад іншим суб'єктам висування кандидатів на члени Конституційного суду, як треба робити, і за якою процедурою треба висувати, і самі пройти цю процедуру перший раз, ну, подивившись, де ми там, можливо, не догляділи до кінця, як ця процедура має реалізовуватися. І це підсилило би Конституційний суд і авторитет тих людей, які висунули зараз і мають заповнити діючі вакансії, якраз їх там дві. Я б хотів, щоб якраз дві вакансії були заповнені цими достойними людьми. Тому я пропонував би зараз піти шляхом реалізації рекомендацій міської комісії, для цього затвердити план і його виконувати. Почув, Олег Анатолійович, щодо цього питання у вас таких конкретних пропозицій щодо цього питання порядку денного? Ну, конкретно не підтримую. Конкретно процедура, яка зараз є, я не буду голосувати за неї. Ви не будете голосувати. Це питання, яке ви можете визначитися шляхом голосування. Да. Василь Іванович Німченко, будь ласка. Доброго дня. Передаю всім вітання. Бажаю не хворіти. А хто вже, на жаль, захворів, перебороти це. Ми переможемо це. Зичі всім здоров'я. Шановні колеги, я хотів би тут перше сказати. Не призиваю дати оцінку висновкам Венеціанки. Я не призиваю. Я лише хочу сказати. Комітет правової політики не може на підтанцовці працювати ні Банкової, ні Грушевської. Я хотів би, щоб ЗУС, наших членів нашого комітету, ніколи не звучали слова «ганебне рішення Конституційного суду». Ви розумієте, що ми цим робимо? Ми – Комітет правової політики. Рішення железобетонне підлягає виконанню, і про це сказала Венеціанська комісія. Це перше. Друге. Стосовно конкурсу, мене чутно чи ні? Я так поняв, що не чутно. Дуже добре чутно. Будь ласка, продовжуйте. Чутно. Це і тому я, щоб ми до цього не повертались. По-друге, консультативні рекомендації не можуть втручати взагалі конституційне поле незалежної держави. Я вам цитую слова того ж Букіківа. Візьміть історію встановлення Конституційного суду 96-95 рік, за участю того ж Букійкова проводилось 4 конференції, як працювати, як формувати, який конкурс і хто може кандидувати.
І саме на цьому зароджувалися ті статті Конституції, закон про Конституційний суд України, який пропрацював беззмінно 18 років. Що случилось на сьогоднішній день? Я думаю, перше, нехай історія дасть оцінку, що таке звернення президента країни до дорадчого органу європейської структури. Це перше. І друге, що таке унісон співпраці Міжнародного валютного фонду і в даному случаї Венеціанської комісії. Там, де цитати по суті в вказівках, вони по суті є цитатами аналогічними 100%, якщо не ідентичними. І, а тепер останнє стосовно конкурсу. Якщо ми ведемо розмову про те, що ми незалежна країна, у нас є стаття 148 Конституції України. Вона передбачає конкурс, передбачає. Почитайте закон про Конституційний суд, наче в новій редакції. Ви побачите, які вимоги до судді з'явились нові вже 16-го року чи 17-го. Ви це все там є. Яке частіліще проходять судді, і кандидати, і Конституційного суду, і судів загальної юрисдикції. Це що таке? Це не конкурс? Це що таке? Воно не в законі про Конституційний суд? І тому я хотів би, щоб ми виходили з того, що в нас є сьогодні по Конституції, Конституція діє. Те, що внесли кандидатури, давайте ми їх розглядати. І виходячи з статті з закону про Конституційний суд, який похідний від статті 148 Конституції України. Лише я погоджуюсь з паном Сергієм. Пан Сергій, я щиро вітаю, де він вказує на те, що ми, правовий комітет, не міжнародні експерти, тут десь хтось зараз прозвучало, от там нам пропонують, щоб були іноземні експерти, громадська рада іноземних експертів. Ми, по-перше, ми не васали і не колонія, це по-перше. І по-друге, вважайте, все, що навред суверенітету, не вписується в Конституцію нашу. Давайте припинимо цю політичну тріскотню, нікому не потрібно, де ми відчитимося перед якимись МВФами і т.п. Якщо хтось пішов у змову, а змова була, щоб підривати авторитет Конституційного суду, це конкретно, починаючи з Новака, Слєщенка і других, які ще за день до винесення рішення, вони вже за колокол альт ударив колокольного дзвону про те, що треба нападати на Конституційний суд, тому що він буде виносити рішення стосовно землі, стосовно НАБУ, стосовно суду, антикорупційного суду. Він знаходиться на розгляді. І тому ми, коли сьогодні, повинні вирішувати з урахуванням цих всіх питань, чи є конфлікт інтересів, чи може бути конфлікт інтересів у кандидуючого, який йде до суду, де розглядається і ближні роки будуть розглядатися ці питання, по яких вже давався висновок, в тому числі нашого і комітету правової політики, і інше. І останнє, шановні друзі, от давайте, те, що Сергій каже, у нього є резон. Ми, як комітет правової політики, однозначно, як кажуть, ставимо жирну точку, ми просто скажемо, що давайте ми подивимося і скажемо, що згідно ще статті 4-ї, частини 4 статті 148, кандидат такий-то відповідає суб'єкту на право кандидування судді Конституційного суду України. Там їх небагато, крім стажів і моральні якості, рівень компетентності. Чи ми можемо давати оцінку рівню компетентності? Представте собі, ми остання інстанція. От представте, Верховна Рада, це акорд альт, як я називаю, в колокольному дзвоні, а ми вносимо в зал. І ми кажемо, ми повинні написати, якщо я так правильно зрозумів Сергія, що ми повинні написати, що за рівнем компетентності може кандидувати, чи відповідає вимогам щодо кандидата на посаду судді Конституційного суду. Тобто пройти оці чотири признаки, які ми повинні перевірити. От давайте ми так підемо. І все. А конкурс там уже пройшов. Пане Олеге, я розумію вашу ідею, вірніше, вашу ідеологію працювати під пресом Вашингтонського обкома і їхніх рекомендацій. Ну, це ж не настільки, що ми повинні ламати і принижувати Конституцію і ставити її на рівень значимості нижче, чим рекомендації МВФ.
І тому я пропоную все-таки погодити з паном Сергієм і погоджуюсь з тим, що нам треба розглядати сьогодні і рекомендувати. Це не протиріччя Конституції, оце та наша з вами задача – дотриматись якраз оцих процедур. Регулятори у нас є. Спасибі. Дякую. Микола Стефанчук, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, а чи перевіряв хтось на відповідність до статті 11 матеріали, які надіслані були нам на комітет? Тому що, наприклад, ну, є в нас кандидати, такі як Журавльов, Совгиря, Сірий. В мене абсолютно немає жодних сумнівів з приводу їх професійної компетенції, стажу, тому що це відомі науковці в сфері права. А коли я піднімаю вимоги до судді Конституційного суду в статті 11, тут зазначено, що суддя Конституційного суду має мати щонайменше 15 років стажу у сфері права. І я дуже глибоко поважаю Юрія Олексійовича Павленка, але якщо в нього диплом бакалавра був виданий в 2013-му, а диплом магістра, от я зараз якраз уточнюю, переглядаю, в 2015-му, в 2014-му, в 2014-му, це... Так, 2014-му, то 15 років стажу, ну, аж ніяк в сфері права не виходить. Можливо, я помиляюся. Давайте ми визначимося, що мати під розумінням діяльність в сфері права. Тому що, наприклад, по адвокатурі абсолютно чітко зазначено, що це діяльність після отримання диплому спеціаліста або магістра. От, а тут я бачу, що в нас є серйозні нюанси. І аналізуючи трудовий шлях теж юридичного стажу, якось мені не вдалося віднайти. Ну, питання до... Микола Олексійович, я перепрошую. Да. Микола Олексійович, ну, давайте так. По-перше, ми вже цього кандидата два рази да, випускали з комітету, тому зараз я не думаю, що щось змінилося. Але це не була посада судді. Микола Олексійович, я розумію, да. Але тут нам треба бути, я думаю, що послідовними щодо цього питання. Якщо ми як комітет це вже два рази робили, нічого не змінилося, ну... І саме зараз ми приймаємо ще раз це рішення, яким ми направляємо на спецперевірку матеріалу. Коли буде наступна стадія, коли буде питання рекомендації комітету, то всі ці питання можуть бути обговорені і з урахуванням в тому числі тих чинників, які наразі є, ну все ж таки мають якийсь там суб'єктивний фактор. Да? Жодного суб'єктивного фактора, виключно дати. Микола Олексійович, дякую, да, дякую. Я почув вашу пропозицію. Руслан Петрович, чи ні? Ні. Сергій Олексійович, да. Колеги, два моменти. Ну, перший, я думаю, що по ходу сьогоднішнього засідання ми все-таки будемо змушені повернутися до висновків Венеційської комісії в розрізі наших законопроєктів послідуючих, які зараз після цього питання йдуть. Чому? Тому що, по-перше, ми відкладали їх розгляд до отримання висновку Венеційської комісії. Ми пов'язували наше рішення по ним з тими рекомендаціями, які ми на сьогоднішній день вже отримали. Так? І, по-друге, деякі законопроєктів положення протирічать рекомендаціям Венеційської комісії. Тому, я думаю, було б правильним побудувати нашу роботу, якщо ми зараз проходимо питання суддів Конституційного суду, то по іншим законопроєктам побудувати нашу роботу таким чином, щоб хтось там, наприклад, пані Савгіря, або хтось з секретаріату доповів нам щодо відповідних рекомендацій Венеційської комісії, відповідність, невідповідність відповідних законопроєктів. Це було б логічним. Якщо ми це не будемо обговорювати, то тоді не буде нелогічним наші дії. Що коли до цього ми вважали, що є необхідність відкладати розгляд законопроєктів, поки не отримаємо висновки на цій комісії. А тепер ми будемо, не враховуючи рекомендації висновків Венеційської комісії, розглядати ці питання. Це щодо процедури подальшого розгляду. А щодо рішення по кандидатам, по суддям в Конституційний суд України, то в мене є
Ну, першу пропозицію я озвучив, додати відповідно усі вимоги, які ставляться Конституцією України до відповідних кандидатів в наших висновках. І другий момент, я наполягаю на тому, щоб у нас були висновки окремо по кожній особі. Не може бути висновок один по усім особам, які за нас пропонуються зараз на кандидатів суддів Конституційного суду. Це буде відповідатиме і закону про регламент, і відповідатиме здоровому глузду. Тому що одна особа у нас, можливо, відношення одне, інша особа відношення інше. Відповідає де вимогам, де не відповідає. Тому я повторюю першу пропозицію і додаю другу ще пропозицію, щоб було по кожному кандидату окремо. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Ну, по-перше, це у нас рішення, і ми завжди комітетом приймали рішення саме на цій стадії, саме в такому вигляді, всі документи, це було одне рішення. Коли ми приймаємо на наступній стадії рекомендації, то відносно кожного кандидата вона є окремою. Я просто не вважаю за потрібно зараз змінювати. Сергій Олексійович, дякую. Зі всією повагою, я завершу, да? Ви вже, в принципі, три рази виступали з цього питання, я розумію, але давайте я завершу. Я почув вашу пропозицію, якщо народні депутати її підтримують, значить тоді вона буде, тоді ми підемо саме таким шляхом. В мене... Я хочу, пане Андрію, я перепрошую, я з усією повагою, я зверну увагу колег на статтю 208 прим. 4 закону про регламент, де визначено, що ми... комітет, розглядаємо заяву особи, в однині зазначено, і приймаємо рішення про відповідність особи вимогам, встановленим Конституцією. І там в однині. Тому я вважаю, якщо навіть ми минулого разу робили помилку цю, не зробити цю помилку на сьогоднішньому засіданні. І щодо кожної особи має бути окреме рішення щодо відповідності особи вимогам Конституції та закону про Конституційний суд України. Це буде відповідати статті 208 прим. 4 закону про регламент. Дякую, колеги. Сергій Олексійович, я почув, да, моя пропозиція все ж таки залишається такою, як вона є, не змінювати нашу практику і приймати рішення одне щодо всіх запропонованих кандидатів. В нас є, в принципі, дві пропозиції або три пропозиції. Да. Перша пропозиція – це запропонований проєкт рішення, який я вже озвучив, щодо визнання такими, що відповідають вимогам, встановленим Конституцією України та законом України про Конституційний суд України відповідних кандидатів та подання до Апарату Верховної Ради їхніх документів для організації проведення спеціальних перевірок. В принципі, ця фраза, вона включає в тому числі всі вимоги, які визначені і Конституцією, і законом України про Конституційний суд. Сергій Олексійович, я вас не перебивав. Інша пропозиція була від народного депутата Демченка додати до рішення ті вимоги, які вимоги, да, я зараз їх визначу. Тобто вимоги, що кожен з цих кандидатів має високі моральні якості та є правником із визнаним рівнем компетентності. І третя була пропозиція кожного особи висновок. І третя була позиція щодо кожної особи приймати окреме рішення. В мене є така пропозиція. Я поставлю на голосування першу пропозицію, тобто рішення. Потім, якщо воно не набере голосів, тоді поставлю на голосування пропозицію народного депутата Демченка, щоб ми додали високі моральні якості. Або якщо є консенсус в комітеті, що ми можемо це зробити зараз, ми можемо одразу додати це до відповідного рішення і його проголосувати. Якщо воно не буде підтримано, значить тоді будемо голосувати кожного кандидата окремо. Ніхто не заперечує щодо того, щоб ми додали фразу «має високі моральні якості та є правником з визнаним рівнем компетентності». Тоді ставлю на голосування пропозицію про прийняття рішення Комітету Верховної Ради України з питань... Вибачте, пане голово, я заперечую. Ви заперечуєте. Так. Тобто ви вважаєте, що ми маємо поставити на голосування ту пропозицію, яка вам надіслана, тобто без цієї фрази про високі моральні якості. Та правильно я розумію, щоб я зрозумів цю пропозицію? Так, пане голово, у нас є три пропозиції, про які ви сказали, ми повинні їх окремо проголосувати. Дякую.
Добре, ставлю на голосування рішення Комітету Верховної Ради України з питань правової політики про відповідність осіб, які виявили намір обійняти посаду судді Конституційного суду України вимогам, встановленим Конституцією України, Законом України про Конституційний суд, з відповідним рішенням визнати такими, що відповідають вимогам, встановленим Конституцією України та Законом України про Конституційний суд України, Боднар-Петровську, Журавльова, Павленка, Сірого, Совгирю. Подати до Апарату Верховної Ради України документи Боднар-Петровський, Журавльова, Павленка, Сірого, Совгирі для організації проведення спеціальних перевірок. Ставлю цей проект рішення, запропонований мною, на голосування. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Так, ще раз прохання вимкнути мікрофони, шановні колеги, ті, хто зараз не виступає. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. Сергій Олексійович. Не чую. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За умови прийняття 4339 під час спецперевірки я за. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. Утримався. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Німченко. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. Не чую. Народний депутат Совгиря. А, Ольга Володимирівна не голосує, да. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Фріс до нас доєднався. За. Народний депутат Шпенов. За. Так, таким чином. Вісімнадцять за, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Інші тоді пропозиції я не буду ставити на голосування. Переходимо до наступного питання порядку денного. Вам запропоновані в попередньому розгляді проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України, Господарського процесуального кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства, Цивільного кодексу України для забезпечення використання офіційної електронної адреси, реєстраційний номер 3860, автор народний депутат Федієнко та інші, і проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання офіційної електронної адреси, реєстраційний номер 3860-1, тобто альтернативний, автор народний депутат Бабій. Пропоную надати слово авторам, потім співголові підкомітету, а після цього, якщо будуть питання, нагадую, що це є попередній розгляд. Ми вже обговорювали на минулому комітеті необхідність розглядати ці два законопроекти разом із попереднім законопроектом, який був запропонований 4360 народним депутатом Стефанчуком та іншими. Ми направляли запрошення. Ага, да. По першому законопроекту в нас є члени нашого комітету серед співавторів. Це народні депутати Ватрас, Демченко, Калаур і Стефанчук по 3860. Чи є в когось бажання буквально, так сказати, два слова щодо цього законопроекту з співавторів? Може, такі пропозиції, я припрошу, пане голово, якщо немає ніякого питання, може, всі вже прочитали, всі знають, про що законопроект, і будемо голосувати. Ну, я запропонував. Якщо немає запитань, пропозиції, щоб час просто не втрачати. Доцільно дослухати. Народний депутат Бабій, як автор альтернативного, також передаємо слово співголові підкомітету. Так, коли якщо немає питань, ви правильно, Андрій Євгенович, зазначили, що на минулому комітеті ми мали відповідну дискусію, і варто комплексно розглядати це питання і три законопроекти разом. Якщо є питання у колег, я готовий відповісти. Дякую. Народний депутат Павліш, співголова підкомітету, будь ласка. Дякую. Доброго дня, колеги. Підкомітет з питань правосуддя сьогодні розглянув обидва законопроекти. Відповідно до 93 статті регламенту відсутні підстави для того, щоб їх не включати. Тому підкомітет рекомендував комітету їх до порядку денного. Дякую.
коротенько економлюючи ваш час. Так що, шановні колеги, чи є питання до авторів, до співголові підкомітету? Нема питань. Ставлю тобі на голосування пропозицію. Зараз. Проект висновку. Це ставлю пропозицію про затвердження висновку комітету щодо включення законопроекту номер 38, рекомендувати Верховній Раді України включити законопроект 38-60 до порядку денного сесії Верховної Ради України. Прошу голосувати. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Німченко. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Сухиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Фріс. За. Народний депутат Шпенов. За. За. Дякую. У нас 20 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження висновку Комітету з питань правової політики щодо включення до порядку денного сесії Верховної Ради України законопроекту номер 3860-1. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Німченко. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Фріс. За. Народний депутат Шпенов. За. Дякую. Такі ж самі результати голосування. 20 за. Проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Як ви пам'ятаєте, ми минулого разу прийняли рішення щодо того, що всі законопроекти, які стосуються діяльності Конституційного суду України, вони будуть перенесені на найближче засідання комітету після висновку Венеційської комісії. Ми всі з вами знаємо, що Венеційська комісія свій висновок зробила 11 грудня 2020 року. Це висновок номер 1012/2020, яке стосується, як воно називається, наскільки я розумію, щодо реформи Конституційного суду. Висновок є таким дуже об'ємним, тому у нас перший законопроект, це законопроект 4317, які будуть... Ага. У нас нами отриманий лист
від народного депутата Іонушаса, автора законопроекту, щодо того, що він просить не розглядати цей законопроект за його відсутності. Ага. Народний депутат Ватрас, будь ласка. Да. Перед тим коментарем, який я хотів би сказати, у мене є питання до голови комітету. Андрій Євгенович, скажіть, будь ласка, а чи є офіційний переклад висновку Венеційської комісії від 11 грудня в комітеті? Тому що в електронному комітеті я не виявив перекладу. Наприклад, я як член комітету не володію англійською мовою, я вивчав іспанську мову, а тому я, як і юрист, і процесуаліст, хотів би знати, яким висновком ми будемо керуватися і чи є офіційний переклад? Шановні колеги, я також маю тільки англійську версію висновку. Хочу повідомити вам, шановні колеги, що ще в п'ятницю минулу, це було саме 11 грудня, я підписав листа на представництво Ради Європи в Україні, які готують офіційний переклад висновків Венеційської комісії, обох висновків, яка зробила Венеційська комісія. Тобто все це мій день я цього листа направив. На цей момент офіційного перекладу на українську мову цих рішень, на жаль, ще нема. Тобто ми можемо з'ясувати, коли вони будуть підготовлені, але це відповідь на ваше питання. Шановні члени комітету, з огляду на це в мене є пропозиція перенести розгляд питань порядку денного з 4 по 10 до того часу, коли ми отримаємо офіційний переклад висновку Венеційської комісії. Я не вважаю, що ми можемо на сьогоднішній день розглядати ці законопроекти. Дійсно, я читав про цей висновок в більшості... Перке, сеньор Ватрас, перке, сеньор Ватрас. Тому Сергій, я прошу перенести це питання на інше засідання комітету. Дякую. Ну, сеньор Ватрас, hablar español. Є пропозиція від народного депутата Ватрас. Народний депутат Калаур. Шановні колеги, я думаю, що пропозиція, яку зробив народний депутат Ватрас, вона є слушною. І ми повинні прийняти рішення з поваги до висновку Венеційської комісії, але це рішення повинно бути прийнято гарно і правильно. Тому я все ж таки вважаю, що правильно буде, коли ми отримаємо офіційний переклад на українську мову, щоб потім не вийшло так, що хтось щось неправильно переклав, хтось правильно не зрозумів. Тому я вважаю, що варто підтримати пропозицію народного депутата Ватраса. Дякую. Зачем ти між собою? Так, дякую, Іван Романович. Народний депутат Власенко, перший був Князевич, я перепрошую, потім Власенко, потім Стефанчук. Пане голово, у мене питання, якщо можна, з двох частин. Одне стосується 4317, той, що ми зараз формально розглядаємо. Наскільки я розумію, він передбачає внесення змін до 11 частини 66 статті в частині так званого кворуму Великої Палати, який ми вже, в принципі, вирішили це питання, надавши відповідну пропозицію і підтримавши її щодо включення до порядку денного 43.19. Аналогічна норма. Говоримо там про кількість голосів необхідно для прийняття рішення. Я так висловився, але ми розуміємо, про що йде мова. Йде мова про зміну цифри 10 на зміну цифри 12. Правильно розумію? Так. Таке в мене питання, чому вони не альтернативні, раз? І якщо вони по суті альтернативні, чому ми їх тоді минулого разу не розглядали? Це питання перше. І друге, я проти того, щоб переносити, оскільки я ще раз звернув увагу на 43.39, який ми домовилися розглянути на цьому комітеті, для того, щоб заперелити процеси спецперевірок і відповідно розгляду цього законопроекту. Тому я наполягаю, що принаймні 43.39, який є дещо автономний щодо тих законопроєктів, розглядався обов'язково сьогодні. Дякую. Руслан Петрович, дякую. Почув вашу позицію. Зараз я надам слово народним депутатам. Відповім на питання щодо, перше, чому вони не є альтернативними. Це питання не до мене, це питання до апарату Верховної Ради. Друге, не розглядали ми його тоді, тому що було звернення від автора з проханням розглядати тільки за його присутності. Саме тому ми його тоді не розглядали. Тобто він звернувся з цим проханням.
Щодо вашої пропозиції розглядати сьогодні відповідний законопроект, я почув. Наступний депутат Власенко. Народний колеги, да, дякую, пане голово. Ви знаєте, лучше ужас в конце, чим безконечний ужас. Є такий вислів. Я розумію бажання не розглядати сьогодні президентський законопроект. Мені не зовсім зрозуміло, що не ясно з цього приводу у висновках Венеційської комісії. Мені здається, що в президента зі зверненням до Венеційської комісії вчергове підставили, бо якщо раніше у нас була на руках лише позиція президента Венеційської комісії, президента Греко, то тепер у висновку чітко сказано, що Венеційська комісія повністю підтримує і розділяє і позицію, викладену в листі Букікіо і Марчіна Мерчелли. Тобто це означає, що законопроект президента брутально порушує Конституцію. Я розумію бажання зараз попрацювати з Страусом, заховати голову в пісок і прикритися іспанською мовою, сказавши, що ми тут не зовсім розуміємо, значить, висновок Венеційської комісії з цього питання. Але я хочу нагадати, що ми комітетом двічі приймали рішення про те, що ми розглядаємо ці законопроекти не після отримання перекладу, і не треба зараз гратися і робити спробу, знаєте, гарної міни при поганій грі. Я ще раз кажу, на жаль, я це підкреслюю, і третій раз кажу, на жаль, президента підставили з законопроектом. Законопроект, який запропонував президент, очевидно, неконституційний. Давайте про це скажемо, і хай це буде страшний ужас, але не ужас без кінця. Бо все одно, рано чи пізно, у комітету не буде іншої позиції, ніж сказати чесно і відверто, що президента підставили. Або президент відкличе законопроект, по факту визнавши, що його підставили. Давайте перестанемо з цим дамокловим мечем жити над головою. Ну це ж очевидна історія. Очевидна історія для всіх. Ще раз підкреслюю, президента підставили на іспанській мові, на англійській мові, українською мовою, всіма мовами його підставили. Давайте ввічливо про це скажемо, ввічливо, і забудемо це питання. Знімемо його і забудемо його як страшний сон, а не будемо тримати цей ужас до кінця. Якщо колега наш Йонуша звернувся із письмовою заявою про те, що він просить без нього не розглядати, це його право, і ми як комітет зазвичай такі заяви задовільняємо. Я тут не бачу жодних проблем, давайте задовільнимо його прохання, заслухаємо його законопроект за його участі. А все інше сьогодні розглядаємо. При тому, що хочу нагадати, що президент визнав свій законопроект невідкладним. Раз. А потім звернувся і сказав, що прошу не розглядати до висновку Венеційської комісії. Не до перекладу, а до висновку. Висновок був, і, до речі, пане голово, при всій повазі до вас, висновок був не один, а висновків було два. І обидва висновки в той чи інший спосіб стосуються можливих заходів, пов'язаних із зміною форм, методів і принципів діяльності Конституційного суду. Тому, якщо ми хочемо переглядати попереднє рішення комітету, то треба тоді переголосовувати в третій раз попереднє рішення комітету. Тому що відкладення або виключення цих питань із порядку денного сьогодні – це, по суті, зміна попередніх рішень комітету. Я для цього не бачу жодних підстав. Ще раз підкреслю, вивчити позицію президента Венеційської комісії пана Джані Букікіо і вивчити позицію президента Греко пана Мартіна Мерчелли, ми мали можливість впродовж 3 тижнів, а Венеційська комісія лише сказала, що в цій частині вони повністю підтримують президента Венеційської комісії і президента Греко. Все, дякую. Дякую, пане Сергій. Да, зараз надам слово Миколі Стефанчуку, потім Олег Макаров. Щодо того питання, які зазначили колеги, то дійсно ми ж не голосували за те, що просто будемо після прийняття. Я ж розумію, що мова йшла про те, що це рішення треба вивчити. А для того, щоб його вивчити, має бути все ж таки доступний для народних депутатів офіційний переклад, яким зараз займається Інститут Ради Європи за моєю заявою, яку я направив ще в п'ятницю. Тобто це перше. Друге, щодо перегляду рішення комітету, я не погоджуюся, тому що
рішення комітету виконано, всі питання включені до порядку денного, якщо під час розгляду питань є пропозиція там з якихось причин їх перенести їх розгляд, то ми як член комітету зараз можемо це питання також вирішити шляхом голосування. Народний депутат Стефанчук. Шановні колеги, ну насамперед я хочу подякувати загальноосвітній школі номер 18 міста Хмельницького. У мене була прекрасна викладачка англійської мови, але так склалося, що той рівень, який вона вкладала в це викладання, він недостатній для того, щоб осягнути рішення Венеційської комісії в оригіналі. І я не вивчав... Вай, містер Стефанчук, вай! Because who is on duty today, розумієте? У вас все добре, у вас ви можете. Сергій Володимирович. Я розумію, але все ж таки, давайте будемо виходити з того, що рішення Венеційської комісії насамперед повинно відповідати умовам доступності. А ця мова, якою вони прийняли рішення, вона має бути доступною для нас. Ну, пане власнику, я розумію, що ви володієте англійською excellent, да, чи perfect, але так склалося, що це не якість усіх депутатів нашого комітету, на жаль, але ми маємо до цього дійти і прийняти правильне рішення, тому що хиба в перекладі може потім призвести до хиби в рішенні. Мені здається, що все ж таки треба підтримати Володимира Антоновича. Якби рішення було іспанською, він би нам його переклав і доступно довів. А так рішення англійською, на жаль. Другий момент, який, я думаю, він має місце. Ми на сьогодні користуємося принципом пізніший в часі сильніший по праву, і переглядати рішення попереднього нашого комітету немає смислу. Ми просто сьогодні можемо прийняти нове рішення, яким визначити, що ми будемо розглядати зазначений законопроект після того, як отримаємо офіційний переклад. І ще для роздумів, можливо, все ж таки, я би пропонував зробити якусь мінімальну робочу групу аналітичну по розгляду цих питань, цих законопроєктів в комплексі, для того, щоб дати їм всім комплексну оцінку. Оце таке загальне бачення. А пропозицію, яку прошу поставити на голосування, це перенести розгляд зазначеного законопроєкту. Дякую. Дякую, Микола Олексійович. Зараз народний депутат Макаров, потім Демченко, потім... Будь ласка. Колеги, ну, у нас, знаєте, турборежим змінився на такий турбостоп. Такий суровий, ні шагу вперед, ні шагу в сторону, тільки на місці. Про 37.11 я вже сказав, що ми втратили сьогодні можливість прийняти його в цьому році. Не те, що в цілому, навіть в першому читанні. І зараз продовжується те саме. Тобто мені риторика, яка у нас зараз відбувається, нагадує ті часи, коли я ходив в суд, коли відповідач, знаючи, що його позиція абсолютно програшна, йому нема що сказати, він завжди починає просити переносити судове засідання, посилаючись на якісь процедурні моменти, не дочитав, не доніс, там нема перекладу. Ну, для чого ми робимо? Бо я дуже шкодую, як в Київраді, коли був депутатом, на всі засідання комісії, ну, комітет комісії там транслювалося в прямому ефірі, і дуже багато людей задоволеним дивилися. Якби зараз була би трансляція, то я думаю, що було б нам дуже всім соромно, що ми не можемо розглянути порядок денний, посилаючись на ну, якісь процедурні абсолютно уловки, які не можуть бути присутні порядку денному у законодавців. Ну давайте тоді підійдемо до кожного питання окремо. Якщо ми будемо відкладати не 4-6, а кожне будемо брати і обговорювати, чому ми це відкладаємо? От ми зараз говоримо попередній розгляд, є проект Іонушуса. Зразу зверну увагу, що це можлива така технологія, там немає жодного члена нашого комітету серед підписантів, мабуть, для того, щоб потім можна було не з'являтися і просити перенести. А питання просте. Слово 10 поміняти на 12, і для цього це попередній розгляд. Треба включити до порядку денного. Ну чого не включити до порядку денного? От коли ми дійдемо до четвертого пункту, що треба відкладати, я задам питання, чого не включити до порядку денного? Ми ніколи не обговорюємо по суті, ми бачимо, що він відповідає формальним вимогам, тут немає ні конституційності, ні неконституційності, ну нічого немає. Чому не можемо його рекомендувати? Переходимо до наступного питання. Є висновок
нашого підкомітету. Ми всі юристи, читати вміємо. Ми знаємо, що таке конституційний, що таке закон відповідає Конституції, що таке не відповідає Конституції. І дуже хочеться, щоб кожен з юристів з цього приводу висловив свою думку без посилання на якусь третю велику силу, в тому числі дуже поважну Венеційську комісію. Викладення цього рішення прочитали всі. Будь-хто з нас, хто знає англійську мову, може ще раз зацитувати там ті декілька абзаців, з яких зрозуміло те, що написано, те саме, що написано в рішенні під комітетом. Що ми зараз граємо в кошки-мишки, починаємо ховатися. Це дуже легко розглянути, висловитися з цього приводу і рухатися далі з розумінням, що цей закон містить неконституційний. А просто страшно, Олег Анатольович, страшно. Ти розумієш, страшно кому? Я перепрошую. Виглядає просто смішно, розумієте? Ну тут вже щось би інше придумали. А відкладати із-за того, що не прочитали два абзаци рішення Конституційної Венеційської комісії, про які вже написали всі, і прочитали всі, хто вміє читати, ну це просто смішно. І так по кожному пункту. Тому я, якщо хтось хоче відкладати це питання, не розглядати сьогодні, і кожне з питань, я ж не тільки наполягаю на розгляді законопроекту 4288. Я пропоную. Тоді по кожному давайте визначатися і голосувати окремо. І по кожному будемо дискутувати, чи достатньо у нас інформації для прийняття рішення, чи у нас якогось надзвичайно високого важливого аргументу немає, там якогось доказу, без якого не може визначитися юрист, доктор чи кандидат наук, викладач з 20-річним стажем, без перекладу він не може визначитись і проголосувати, чи він за, чи проти, чи він утримався, оскільки такий складний текст йому принесли на голосування. От кожен нехай скаже, ми тоді будемо визначатися, а потім будемо розказувати виборцям, колегам, юристам, всім іншим, як ми голосували і які ми аргументи знаходили для того, щоб не приймати рішення. Я прийму будь-які рішення колег, це наше право, ми політики, юристи, але щоб не приймати рішення, ну це просто смішно, ті аргументи, які ми чуємо зараз. Дякую, Сергій Анатолійович. Народний депутат Демченко, потім Німченко, потім Князевич. Я думаю, що якщо б я працював в легальному органі, в іншому, да, от до того, як став народним депутатом, я, напевно, от після цього засідання б склав би себе повноваження. От прямо кажу, як воно є. Мені дуже соромно, що ми виходимо на розгляд питань, і всі розуміємо, що ми не забезпечені, щоб розглянути ці питання повноцінно. Якщо хтось не розуміє англійську мову, ну це має бути враховано, напевно, не знаю, тим же секретаріатом. Я не знаю, як воно організовується, але я підкреслюю, незадовільна організація розгляду питань на сьогоднішнє засідання. Я вам скажу, що Міністерство юстиції всі рішення ЄСПЛ перекладало своїми силами там майже до 2018 року. І вони були офіційним перекладом, і не було в цьому проблеми ніякої. Якщо у нас зараз, на сьогоднішній день, ми звернулися, правильно звернувся голова комітету до Венеційської комісії, напевно, але, можливо, треба враховувати свята, я не знаю, все-таки, що у них вистачає інших проблем, крім Комітету правової політики Верховної Ради України. Можливо, є смисл все-таки звернутися одночасно до Міністерства юстиції, щоб отримати офіційний переклад. Це також можливо, немає цієї проблеми ніякої. Ще раз кажу, ну дуже соромно. Наслідок чого, я пропоную все-таки тим, від кого це залежить, зробити відповідні висновки. Ну, щоб ми не тратили свій час, не витрачали гроші наших виборців для того, щоб просто побалакати, да, в ефірі. І в мене є така пропозиція. Прошу її підтримати. Всі наші засідання, які ми проводимо онлайн, в режимі онлайн, включати в пряму трансляцію в Ютубі. Це є така можливість технічна. Сподіваюсь, що може хоч це нам допоможе нашому комітету в цих питаннях і десь стимулюватиме для того, щоб ми виглядали краще. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Щодо трансляції онлайн, якщо ніхто не заперечує, ми її будемо застосовувати для кожного засідання наступного комітету.
Це перше. Друге, шановні колеги, ну ми розуміємо, що ми зараз це не є конференцією, якимось там круглим столом, це засідання Комітету з питань правової політики, тому якщо наші колеги, народні депутати, не розуміють, але вони або не впевнені в конкретних висновках і конкретних формулюваннях висновків Венеційської комісії, то це їхнє абсолютне право ставити питання про те, що всі народні депутати були в рівному становищі. Хтось когось рівень англійської мови є дуже... Мав хто-то підготувати був це питання, ну мав хто-то особа, хто секретар, Сергій Олексійович, голова комітету. Сергій Олексійович, дякую за те, що ви перебиваєте. Короче, дякую ми вам. Ні, пану Власенко б доручили це Сергій питання. Сергій Демченко, да, я перепрошую, я вас не перебивав. Що стосується перекладу рішень ЄСПЛ, то там діє пряма норма закону, відповідного закону України про виконання рішень ЄСПЛ, відповідно до якого Міністерство юстиції є органом, який забезпечує офіційний переклад. Що стосується перекладу цього рішення, я ще раз повторю, я в п'ятницю ще звернувся саме в той же самий день до Ради Європи, тому що ми... Нагадаю, що висновок щодо законопроекту 3711 ми також працювали з офіційним перекладом, який був зроблений Радою Європи. Це дуже важливим. Тобто переклад має бути офіційним, а не зробленим якоюсь офіційною установою іншою. Це моя позиція. Щодо того, що сказав народний депутат Демченко. Народний депутат Німченко, потім Князевич, потім Власенко. Василь Іванович, включіть мікрофон, будь ласка. Шановні колеги, я хотів би ніколи, маючи намір десь зострити що-небудь, не торкайтесь вчителів. Тому що той учитель, який преподавав вам, Микола, він точно вас навчив розводити питання висновки і рішення. Венеціанка не приймала рішення, шановний пане Микола, і вона не має права приймати. Вона надає висновки, щоб ви взагалі знали. Висновки консультативного, рекомендаційного характеру і не більше. А ми розглядаємо на предмет конституційності і законності законопроекту. При чому тут ця венеціанські висновки? Якщо ми хочемо стати квазісудом, на рівні комітету правової політики, то це інша справа. Ми можемо тут розводити більше, показати, що іспанське знаємо, і розводити, толкувати на нормах міжнародного права. Давайте ми як-то попроще. І до нас потягнеться народ. Народ чекає. І вам не ми три рази ставили питання, Андрій Євгенович, давайте розглянемо подання, вірніше, законопроект президента. Давайте ми розглянемо, чекає суспільство. Ми заховались, ми це не робили, ждали венеціанки. Тепер ми кого будемо ждати? Кого ви хочете ждати? Давайте тоді в кінцевий результат, що це за питання були поставлені президентом до Венеціанської комісії і при чому оці висновки до рішення Комітету правової політики. І ви там покажете, і ви там побачите себе, я маю в увазі, і себе теж. Де ми знаходимося, правовий комітет? Ми комітет парламентської держави і парламенту? Чи ми виконуємо роль якусь незрозумілу? Давайте ми відійдемо від цього. Колеги, брати мої і сестри, ми комітет правової політики. Давайте стояти на своєму. Це перше. І друге, стосовно цього, що нам відкладати? Хто, ніхто не переїв? Ну, вас же вчили в школі, ви бачите, всі там розуміють зміст. Для чого це там надо? Для того, щоб більш розуміти проблему. Із-за поваги до Венеційської комісії ми відклали розгляд справи. І все. Він нас розпоряджений. Давайте дамо питання, щоб не маємо його в роботу. У нас ще є парламент. Він має і оцінювати, і давати правову характеристику, і давати на відповідність його норм Конституції України, те, що ми сьогодні повинні зробити. І все. І ми це забудемо. І не буде ті, ми обтяжуємо біду. А вона прийшла, ви бачите. Кому ще не зрозуміло, що хто-то хоче зламати Конституційний суд, тому що він стоїть на порозі винесення судьбоносних рішень для держави.
рішення, які можуть вказати, що десь хто зрадив батьківщині. Це що, не зрозуміло? А ми боїмося цього? Шановні колеги, давайте ми тоді скажемо відверто, що ми не готові приймати рішення відповідно до вимог наших повноважень, обов'язків і вимог Конституції. І тому я хотів би, щоб ми сьогодні розглядали ці законопроекти і дали свою оцінку, і дали йому напрямок його розвитку, далі його розгляду і по процедурам Верховної Ради України. Спасибі. Василь Іванович, народний депутат Князевич. Дякую, шановний пане голово. Чесно кажучи, шановні колеги, якось дивно виглядає вибірковість знань англійської мови. Оскільки я нагадаю, що вчора в парламенті був прийнятий законопроект про внесення змін до закону про запобігання корупції, який теж випливає з висновку Венеційської комісії. І голова Верховної Ради на погоджувальній раді, і вчора під час представлення цього законопроекту якраз посилався на цей висновок. А на погоджувальній раді сказав, що друзі, звертаюся до комітету профільного, так само прискорити висновки щодо законопроєктів про внесення змін до закону про Конституційний суд, які теж випливають з Венеційської комісії висновку, бо ми вже місяць очікуємо на таке рішення нашого комітету. І вчора нічого не завадило нашим колегам, які сьогодні вимагають перекладу, проголосувати за той законопроєкт, який теж посилався на те саме рішення Конституційного суду. Разом з тим, оскільки є така нагальна необхідність, я так розумію вже зараз, то я хочу сказати, що англійська мова – це одна тільки з робочих мов Венеційської комісії, як мова Ради Європи. Ще там є іспанська мова, французька, англійська, російська і інші мови. Тому нам нічого не перешкоджає і почитати на сайті в інших мовах даний висновок, навіть тих, хто знає досконало іспанську мову. Я чому це кажу? Тому що я дуже добре знаю, як колишній голова комітету, що таке добитися по часу оригіналу і відповідно офіційного перекладу. Це може тривати по-різному. У нас були випадки, коли такого роду висновок був перекладений українською мовою через кілька місяців. І нічого на цьому не може перешкодити. Тим більше, зважаючи на те, що ми напередодні свят різдвяних і новорічних і в нас і в Європі. Тому, якщо ми свідомо це розуміємо, то ми, значить, і свідомо будемо приймати рішення, відкласти його, ну, я так розумію, на далеку перспективу, в довгий ящик. Але це теж рішення. Дякую. Руслан Петрович, наразі я намагаюся з'ясувати інформацію. Знаю, що переклад готується в прискореному режимі, і маємо надію, що переклад буде готовий наступного тижня. Ця інформація, вона безумовно не є такою офіційною, да, тобто це не лист отриманий, але в робочому порядку така інформація наразі отримана, тобто мова точно не йде про місяць. Народний депутат Власенко ще раз. Дякую, пане голово. Насправді у мене питання до колег. А кому іще не зрозуміли висновки Венеційської комісії? Чи це лише один... Зміст висновків, да. Кому іще не зрозуміли? Кому іще треба переклад? У мене таке просто питання до колег, щоб розуміти, чи ми лише тільки із-за пана Стефанчука це робимо, чи, можливо, хтось ще із колег так само не знає мови, не міг прочитати, не міг ознайомитись. Колеги, хтось зголоситься, кому ще треба переклад? Ну, от я бачу, Іван Романович піднімає руку. Іван Романович. Так, я бачу. Да. Михайло Миколаївич, тобі теж треба? Сергій Володимирович, давайте тут я питання. Я просто не бачу. Я не бачу, хто руки підняв. Шановні колеги можуть висловитися шляхом голосування щодо цього. Ні, я бачу. Ні, пан Романович. Пане голово, для того, щоб голосувати, я хочу розуміти, скільком людям не зрозумілі висновки Венеційської комісії. Пане Сергію, ну ми не можемо одного колегу обділити, якщо він не розуміє. Ви ж розумієте, що в нас... Я не проти. Можна я завершу, з вашого дозволу. Я задав питання, я отримав відповідь, що ще двоє колег не зовсім розуміють висновки Венеційської комісії. Хоча я був, не грає ролі, якої я був думки про цих колег. Але, шановні колеги, я ще раз підкреслю, давайте чесно і відверто скажемо, про що йде мова. Мова не йде про знання іспанської мови. Мова не йде про незнання англійської мови. Мова йде про те, що президента України підставили, і він вніс до Верховної Ради очевидно, абсолютно неконституційний законопроект. От і все. От про це йде мова. Не про знання мов, не про знання нічого. Тільки про це.
І про те, що, що хтось зараз будь-якими шляхами, як сказав колега Макаров, процесуальними уловками, як він думає, хоче приховати своє, ну, свою боязнь висловити свою позицію по відношенню до президентського законопроекту. От про це йде мова, і все. Ні про що більше. Абсолютно очевидні висновки Венеційської комісії, які були опубліковані, які були обговорені в експертному середовищі публічно, які були частково процитовані, і так далі, і так далі, і так далі. І я ще раз підкреслю, саме страшне полягає в тому, що Венеційська комісія не лише підтримала лист президентів Венеційки і Грека, а сказала, що це позиція Венеційської комісії. І насправді ми сьогодні маємо, по суті, висновок Венеційської комісії про те, що законопроект президента брутально порушує Конституцію України. От про що йде мова. Давайте не будемо гратися в уловки, не будемо гратися в страусів. Давайте чесно скажемо, що є завдання відтягнути, наскільки це можливо. Я єдине, що не розумію, навіщо це відтягувати. Бо все одно, рано чи пізно, ми змушені будемо прийняти очевидний висновок. Законопроект президента неконституційний. Президента підставили в цьому питанні. От і все. Так я ж кажу, навіщо нам безконечний ужас? Безконечний ужас. Давайте вже цей ужас пройдемо, не будемо, будемо чесними і підемо далі. Бо ви знаєте, що я не знаю чого, не знаю чого, але чомусь мені весь час в голові, знаєте, можливо, це навіяно Різдвом, яке наступає, але мені строчка в голові «Трусішка, зайка сєрінький, під йолочкою скакав». От не знаю чого. А я думав, що у вас цитата з фільму «Ісак не валяй дурака, і нужен Федотов». Народний депутат Калов, будь ласка. Пане голово, дивіться, це питання, яке підняв Володимир Антонович, ми його можемо по-різному назвати. І процесуальна уловка, і підстава президента, і так далі, і так далі. Але якщо зайти з правової позиції, це є пряме порушення народного депутата ознайомитися з висновком, рішенням нормативного, чи там змістом нормативно-правового акту, з мовою, доступною для нього. Якщо ми зараз будемо ставити питання про те, що давайте ми не будемо всім зрозуміло висновувати. А що ви зробили з п'ятниці, щоб ознайомитися? Сергій Володимирович, будь ласка, не перебивайте. З висновком ініціанської комісії, доступною для нього мовою. А тому, що ви зробили з п'ятниці, щоб ознайомитись? Сергій Володимирович. На вирішення цієї проблеми. Я вас прошу, оскільки ми є правовий комітет, ми повинні все ж таки зважати на те, що права не повинні порушуватися. Дякую. Дякую. Я почув. Була пропозиція народного депутата Ватраса, ставлю її на голосування, тобто перенести розгляд питань 4-10 порядку денного, а це законопроекти 4317, 4339, 4288, 4288-1-1-2, 4311, 4311-1-2 і 4319 на наступне засідання комітету після отримання офіційного перекладу висновків Венеційської комісії, обох висновків Венеційської комісії українською мовою. Офіційного підкреслюю перекладу. Я пропонував окремо голосувати і визначатися, як... Це була інша пропозиція. Якщо не підтримана буде перша пропозиція, будемо тоді розглядати інші пропозиції. Вважаю, що це абсолютно слушно, право народних депутатів ознайомитися з офіційним перекладом українською мовою документа, якого ми всі чекали і маємо опрацювати. Народний депутат Бабій. Роман В'ячеславович, ви на зв'язку? Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Заможний. Народний депутат Власенко. Категорично проти. Народний депутат Демченко. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаус. За. Народний депутат Князевич. Проти. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. Проти. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Німченко. Проти.
Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. Проти. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Фріс. За. Народний депутат Шпенов. За. Андрій Євгенович, я перепрошую, не встиг на початок голосування. Народний депутат Бабій. За. За, дякую. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 15 за. 1, 2, 3, 4, 5, 5 проти, утрималися 0, рішення прийнято. Будемо розглядати всі законопроекти, які були визначені після отримання офіційного перекладу висновків Венеційської комісії номер 038 і 039 за 2020 рік від Ради Європи. Маємо надію, що це буде наступного тижня, маю на увазі переклад. Таким чином, переходимо до наступного питання порядку денного. Вам запропонований законопроект номер 4229. Автори – народні депутати Маслов, Дирдін, Вельможний, Ватрас, Демченко. Це в нас перше читання. Пропоную надати слово комусь з авторів. Ну, я думаю, що Денис Маслов, да. Потім, якщо будуть питання до авторів, потім надамо слово співголові підкомітету, щоб він доповів щодо рекомендації підкомітету. Будь ласка, Денис В'ячеславович Маслов. Так, дякую, колеги. Колеги, до вашої уваги законопроект 4229 пропонується. Я думаю, що всі мали змогу з ним ознайомитись. Він стосується трьох категорій кандидатів на посаду суддів місцевих судів. Це кандидати, які всі пройшли конкурсні процедури. І з незрозумілих причин знаходились їх укази на підписі у президента попереднього. З незрозумілих причин не були видані по ним укази, повернуті вони були назад. Потім у зв'язку з ліквідацією Вищої кваліфікаційної комісії суддів, фактично ліквідації, припинення повноважень членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, вони так і зависли на сьогоднішній день. В 2019 році був оголошений конкурс на посади для двох категорій цих кандидатів. І станом на сьогоднішній день ми пропонуємо, щоб процедури щодо добору цих суддів, місцевих судів, були завершені силами Вищої ради правосуддя. Так, коротко, готовий відповісти на запитання. Ще хочу зауважити, що був консультативний висновок Вищої ради правосуддя з цього приводу. Є висновок Головного науково-експертного управління щодо технічних моментів, незазначення там перекінцевих, перехідних положень, те, що стосується Вищої ради правосуддя, те, що вона зазначила. Я думаю, що це без проблем ми зможемо врахувати, це виключно технічне недопрацювання, да? Без проблем зможемо на подальших стадіях це допрацювати з технічної точки зору. Якщо є запитання, будь ласка, прошу задавати. Денис В'ячеславович, дякую вам. Якщо поки нема запитання, там Дирдін співавтор. Дозвольте, пане голово. Я після цього хочу надати слово, я думаю, що всі були згодні, голові Вищої ради правосуддя Андрію Анатолійовичу Овсієнка. Зараз народний депутат Дирдін, потім Василь Іванович Німченка, потім Андрій Анатолійович Овсієнка. Да, будь ласка. Дякую. Даний законопроект, який зараз ми розглядаємо щодо попереднього розгляду, це він більш розширений і покращений на базі законопроекту 2525. Я хочу нагадати колегам, що... Це перше читання, Максим Євгенович, це перше читання. Перше читання, так. Я хочу нагадати, що це на базі законопроекту 2525,
який був теж на розгляді комітету до коронавірусу, коли ми ще збиралися в залі. І якщо мені не зраджує пам'ять, то була підтримка всіх колег-депутатів по комітету. А тому я прошу колег даний законопроект підтримати щодо його голосування на перше читання, тому що актуальність даного законопроекту і проблеми, які намагаємося їх вирішити, вони є актуальними і необхідними для судової влади. Дякую. Дозвольте, я буквально два слова додам, щоб попередити всі можливі запитання. Я би, як співавтор даного законопроекту, пропонував би його рекомендувати для прийняття за основу в першому читанні, а там є зауваження Головного науково-експертного управління, є зауваження Вищої ради правосуддя, і більш детально підійти до цих зауважень при підготовці законопроекту до другого читання. Всі з вас будуть мати можливість надати свої пропозиції до другого читання. Якщо ми вирішимо, що необхідно їх повністю врахувати, то ми це можемо зробити до другого читання. Дякую. Дякую, Денис В'ячеславович. Народний депутат Німченко, Василь Іванович, будь ласка. Є, у мене одне запитання обще і для голови Вищої ради правосуддя, да? І для колеги, який докладчик і співавтор цього закону. Скажіть, будь ласка, це номера 25, 37, 11, що там, мене не це хвилює? Мене хвилюють люди, мене хвилюють кандидати в суддів. 6 років, які 6 років ведуть оцю свою боротьбу за право на професію. Розумієте, про що йде мова? І те, що було сказано, що в кінці кінців Вища рада правосуддя зможе вирішити це питання. І чи ми можемо ще знати кваліфікаційну комісію, яку, до речі, розігнала рік тому, чуть-чуть більше, ніж рік тому? Чи ми все-таки вирішимо при наявності цього закону? Люди не отримали професію, люди здавали екзамени, їх ганяли, їх принижували. Хто це пам'ятає? Нова каденція депутатського корпусу цього не знає. Але там йде про суддів, які ще в ті часи мали намір стати і отримати професію і по конкурсу бути суддею. І так їх загнали, поставили от таке положення, проходить вже по 6 років, шановні колеги, 6 років. І це судова система влади, незалежна. Де ви бачили таке, законодавчою чи виконавчою? І ми, Комітет правової політики, відтягуємо. Я вдячний колегам, якщо це дасть можливість оцим всім людям, які кандидували, всім, хто кандидує сьогодні, чесному, так сказати, конкурсі прийняти і зайняти посаду і заповнити ті 3000 вакантних місць. 3000 вакантних місць. Ви ж подивіться, якщо прогнози, що в Верховному суді справа на розгляді 7 років, шановні колеги, це наша вина з вами. І тому те, що колеги пропонують, давайте ми розглянемо і дамо швидше зелений семафор, пусть люди йдуть і працюють. Я вам скажу, зараз я брав із студентської лави. Закінчили диплом, у неділю вибори, а в понеділок вони сідали вже як судді. І нічого страшного, із них 4 судді Верховного суду. Це вихованці Печерського суду, де я був колись головою. І ніхто нічого не боявся. Ішли, і люди працювали. Було натхнення, бажання, я вам скажу, здоровий професійний патріотизм. І такі люди зараз є, і нехай йдуть і працюють. Василь Іванович, ви вірно кажете, давайте їх підтримуємо, цих людей, які 6 років не можуть стати суддями. Які звали екзамени. І коли в свій час держава 6 років визначила порядок проходження цих конкурсів, і сама їх не виконала, ці зобов'язання, зі свого боку. Нарушила. Я ж кажу, що я взагалі пропоную, Василь Іванович, пропоную, можливо, за основу і в цілому це питання розглянути. Правильно. Так я, можливо, в це рішення комітету, можливо, пропозиція змінити за основу і в цілому, якщо буде підтримка колег. Правильно, нам треба вирішити питання. Так, але там спасибо, автор говорив, що у нього спасибо. Навіть є зауваження. Давайте це обговоримо. Якщо є зауваження у пана Маслова, хай він їх висловить. Можливо, ми рішенням комітету
їх затвердимо і з рішенням комітету проголосуємо тоді. Але це інша історія трошки. Олег, там, дивіться, Максим Євгенович Дирдін співавтором є. Я казав про зауваження, ну, оскільки до мене звернулись, да, згадали мене, я не говорив про свої зауваження, я говорив про зауваження, які є у Головного науково-експертного управління та Вищої ради правосуддя. Ну, я ж не можу говорити, що їх немає. Я співавтор законопроекту, я маю доповісти комітету то, що є актуальна ситуація на сьогоднішній день. Ось. По ходу п'єси внесемо, колеги. Шановні колеги, Максим Євгенович, давайте, ми це вже обговорили, давайте надамо слово Андрію Анатолійовичу Овсієнко. І в тому числі, Андрій Анатолійович, якщо є можливість прокоментувати за, ви проти, і чи є можливість в тому числі прийняти, рекомендувати Верховній Раді за основу і в цілому, якщо це потребує якихось там мінімальних внесення мінімальних змін в текст законопроекту, то ми дійсно можемо це зробити силами комітету і рекомендувати Верховній Раді за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Тобто така практика існує. Андрій Анатолійович, будь ласка. Потім народний депутат Дирдін, він підіймав руку. Доброго дня, шановні народні депутати. Безумовно, Вища рада правосуддя вітає будь-які законодавчі ініціативи, які дають інструмент для виправлення тієї критичної ситуації з кадровим голодом у судах, яка склалася, яка існує внаслідок закону 193 припинення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Ми готові і по мірі своєї можливості і сил, а також в рамках повноважень, які визначені законом, здійснювати всі без виключення процедури, які стосуються конкурсів, заміщення вакантних посад і таке інше. Свою позицію Вища рада правосуддя виклала в консультативному висновку і зазначили якраз про це. Я лише скажу про те застереження, яке було включено до консультативного висновку. Воно стосувалося саме аспекту щодо конкурсної процедури, щодо тих кандидатів, які набрали менше 75% максимально можливого балу кваліфікаційного іспиту у свій час. Це застереження стосувалося того, що такого роду норма може призвести до порушення принципу правової визначеності для тих кандидатів, зокрема, які проходили таку конкурсну процедуру за відповідними правилами і набрали більше 75% максимально можливого балу. Так от, питання щодо проведення конкурсу щодо осіб, кандидатів, які склали іспит і набрали менше цієї кількості балів, може призвести до того, що вони будуть в привілейованому становищі в порівнянні з тими кандидатами, які проходили загалом конкурсну процедуру. А інше питання, от та межа допуску до заняття посади кандидатів, які мають значно менше 75% максимально можливого бала при кваліфіспиті. Тобто про що ми говоримо? Якщо буде оголошена, наприклад, значна кількість вакансій, буде оголошено конкурс на заміщення значної кількості вакансій, то цілком ймовірно, що за результатами такого рейтингу, вже існуючого, можуть потрапити у судді кандидати, які набрали там взагалі мінімальну кількість балів. І питання вже відповідно формування якісного суддівського корпусу є залежним від цього питання. Потрапить особа, наприклад, які склали на незначний бал кваліфікаційний іспит, тим самим вказали на свою відповідну кваліфікацію. Тобто це основне застереження, яке Вища рада правосуддя виклала і вбачає загрозу в цьому питанні. Інше питання, маючи, отримавши змогу на законодавчому рівні проводити конкурс на заміщення вакантних посад, потрібно дати Вищій раді правосуддя інструментарій. Тобто ми не маємо на сьогодні законодавчого повноваження щодо ухвалення відповідних рішень по затвердженню положення про конкурсну процедуру. Тобто це має бути зазначено, мабуть, і у законі, який ми сьогодні обговорюємо, і шляхом внесення відповідних змін, які матимуть тимчасовий характер, безумовно, щодо профільного закону по Вищій раді правосуддя. Дякую. Дякую, Андрій Анатолійович. Дякую за вашу позицію і за ваші пропозиції. Народний депутат Дирдін, будь ласка. Потім народний депутат. Дякую. Дивіться, колеги, я хочу підтримати Василь Івановича Німченка, що дійсно він підняв правильні питання, і я його 100% підтримую. Я хочу нагадати, що ці категорії осіб, які мають 75 мінус, це ті особи, які пройшли ВКС і ВРП, і документи свій час були вже
адміністрації президента на підписи, але з певних причин одним особам були підписані укази, іншим особам не було підписано укази. І потім, коли вступили зміни 30 вересня 2016 року, ці особи не стали суддями, які боролися за свою професію і пройшли всі умови конкурси, які свій час держава визначила умови, і люди прийняли ці правила гри і пройшли ці конкурси. Ми кажемо про те, що ці особи до 30 вересня 16 року пройшли всі умови законодавчі визначені, які були на той час встановлені. І ще такий момент, що в свій час бали 60 балів були встановлені теж законодавчо через ВККС. Зараз, коли ми говоримо про те, що це будуть нерівні умови, я не погоджуюся з таким тезисом, тому що це умови для тих осіб, які в свій час держава на себе не виконала зобов'язання, не був виданий указ про призначення їх суддями. І цей закон не жодним чином, на мій погляд, не буде дискримінаційним по відношенню до інших категорій осіб, тому що це не стадія іспитів, це не стадія перевірки, це стадія завершити умови, щоб люди отримали професію. Про те, що каже Василь Іванович. І якщо люди, оці 75 мінус, є кілька судових справ, які є в СПЛ, в СПЛ, і вони розглядаються судом, і ми можемо отримати теж рішення не на користь України, то мені здається, що ми зараз повинні взяти на себе відповідальність, так само як Комітет правової політики, і підтримати цих осіб, які до 30 вересня 2016 року пройшли всі етапи відбору і відповідали критеріям відбору. І в свій час президент України не підписав укази щодо даних осіб. І дискримінація по відношенню до інших осіб, які зараз кажемо про 75 і плюс по законодавству, вони, на мій погляд, мати не будуть. А тому я буду просити теж комітет, щоб висновок комітету було за основу і в цілому. І наостанок, що удосконалювати можна багато чого, але жодним чином, мабуть, жоден там законопроект не буде влаштовувати всіх осіб або всіх членів комітету. Дякую. Дякую, Максим В'ячеславович. Максим Євгенович, я перепрошую. Хвати. Макаров, да, потім Німченко, потім Маслов. Угу. Колеги, ну сьогодні дуже багато звучало метафори сарказмів, то я собі дозволю так м'яко ще сказати. От знаєте, що я прочитав в цьому законопроекті в пояснювальній записці? Там я прочитав такі слова, що оскільки Вища кваліфікаційна комісія суддів України ніколи не буде створена, то давайте зараз шукати якісь там шляхи, яким чином хоч якось підтвердити цю бідну нашу судову систему, яка просто впаде зараз і не зможе працювати без призначення нових суддів, бо третина дійсно вакансій у нас і багато суддів просто не мають ресурсу людського, суддівського для того, щоб розглядати справи. Тобто цей законопроект було подано в жовтні місяці. Якщо ми його проголосуємо там, сьогодні що у нас? Середа. Якщо ми проголосуємо в першому читанні, не впевнені, що завтра, післязавтра, бо там є що розглядати, то воно попаде там на січень. Січня ми потім на березень там цю процедуру можемо проголосувати, і вона там з'явиться підписана президентом десь в квітні. А не можна 37.11 до того часу прийняти, створити Вищу кваліфікаційну комісію суддів і нормально працювати? Ми хочемо прискорити і проштовхнути там на місяць чи на два місяці раніше якусь категорію кандидатів. Для чого? Це, там є якісь прізвища конкретні, якихось ми зацікавлені, чи ми показуємо, що ми дуже переживаємо і печемося за те, щоб добір кадрів здійснювався. Так що те, що ми печемося, то давайте тоді дійсно працювати на те, щоб була створена кваліфікаційна комісія суддів. І коли вона була створена, то всі ці питання будуть зняти. Це вже, здається, третій законопроект, де ми хочемо поза процедурою виписаних закону про судоустрій, статус суддів і про Вищу раду правосуддя проводити призначення. Можливо, там достойні люди, можливо, вони там постраждали. Там зараз питання, що буде п'ятирічок, у яких закінчується строк роботи, строк п'ятирічний стаж, і вони зараз просто будуть кримінальні справи, які вони ведуть, і не тільки кримінальні, передавати
іншим суддям, а потім, коли їх призначить, то їм назад повернути, треба було спочатку розглядати всю справу. Тобто зараз ми стоїмо перед цією проблемою дуже серйозно. Але замість того, щоб вирішувати основну проблему, ми починаємо ганятися за комарями, замість того, щоб осушити болото, яке вже в якому сидимо, вже 14 місяців. Дякую, Олег Анатолійович. Народний депутат Німченко, будь ласка. Ну, я почну з того, що сказав мій колега. Мені прикро чути, пане Олеге, прикро чути. Я розумію латентність оцих ваших виразів, куди ведете, що то стосовно того, що хтось десь бачає, хтось должен пройти, чужі не свати, брати і інші в судді. Це ви сказали, я такого не казав. Це ви сказали. Ну, ви ж чуєте, Олег. Ну, не робіть, ви ж з фракції «Голос». Навіщо ви таке несете? Давайте ми домовимося. Ми ж комітет правової політики. Це перше. І друге. Тут ви чули, я хочу вам ще раз на то, що формує судовий корпус конкретні суб'єкти, визначені Конституції. На сьогоднішній день є. І він з нами учасник, голова Ради, Вищої Ради Правосуддя. У нас є, почитайте, 131. Ви хочете завести сюди іноземних експертів? Так і кажіть. Ми ж тут чуємо, де ви топчетесь і по чому. Це все зрозуміло. А ми кажемо за те, щоб вирішити до долю людей, які держава, давайте так, їх не то, що зубідила, вона порушила їхнє природне право на професію. Це перше. І друге. Недолугість діяльності органів влади, і в тому числі недолугість законів чи актів інших, які приймаються і похудшують, чи похудшують право і статус громадянина, не застосовується. Ви ж знаєте, і 22-ї, і 58-ї Конституції. А ви хочете зараз вводити нові умови, нові конкурси. Після 16-го поміняли законодавство. Люди прийняли, пройшли екзамени, пройшли всі жернова. І що тепер? Держава створила нові умови, які не дали можливості людям реалізувати своє конституційне право. Це перше. І друге. Я хотів би, що коли ми ведемо мову про те, що у нас є підстави сьогодні, на сьогоднішній день вирішити. Да, є всі підстави вирішити. І те, що про що каже голова Вищої ради правосуддя, він має сенс в тому, що тут може виникнути проблема, так як сьогодні виникла проблема стосовно, так сказати, висновку Венеціанської комісії. Там Микола щось його погано вчила вчителька. Це ж ми не можемо цього виходити. Я хотів би сказати, що дійсно Вища рада правосуддя, оцінюючи все, подивіться, це Вища рада правосуддя вносить президенту кандидатів на судді. І вони оцінюють все. І в тому числі я хотів би сказати, що сам по собі іспит без провірки професійних якостей, без провірки компетентності, це теж для Миколи. Є поняття юридична освіта, є поняття професійна компетентність, яка визначається не виключно з закінчення отримання атестата правознавця. І тому у тому питанні, про що тут велась мова, і мої колеги кажуть, що да, вони здавали іспити, є ці іспити, вони все пройшли. Але один сам іспит в сукупності з другими показчиками його професіональної якості дає можливість доступу його до професії. Хто почитає судову практику, зараз по Генеральному офісу прокуратури, куди поламали всі ці рішення, там стосовно цього атестації, екзамени, менше 70, а там сказали, якщо ви їх не допустили до інших етапів провірки якості, то це є незаконно. І їх поновили на роботі. То ж саме і тут. А тут ми маємо, що люди пройшли те, і всі уровні вони пройшли. І давайте дійсно ми візьмемо і вирішимо це питання. 6 років. З урахуванням того, що там більше року йшли ці конкурси, ви знаєте. Ну, сказати, що тільки залишилося підпис глави держави в той час підписати, і все. От що момент. Так.
Так, точно. Дякую. Народний депутат Маслов. Да. Колеги, дивіться. Я вибачаюсь, Василь Іванович, до мене дякую. Звертався декілька разів. Василь Іванович, з усією повагою. Я сподіваюся, що ви не зі мною зараз дискутували, бо все, що ви зараз казали, я все це не говорив. Я сказав, що 37.11 треба приймати над швидкими темпами, створювати Вищу кваліфікаційну комісію суддів. А інші питання роботи суддів, призначення, повноважень Вищої ради правосуддя, тут ми з вами можемо погодитися, що це конституційний орган, він повинен працювати в повній мірі. Якщо вам не потрібна Вища кваліфікаційна комісія суддів, взагалі так і скажіть, давайте ліквідуємо, нехай працює Вища рада правосуддя, але ж ви цього не сказали. Тому давайте, якщо ви дискутуєте зі мною, то тоді посилайтеся на те, що я сказав. Те, що я не казав, не приписуйте мені, бо я не казав 90% з того, що ви зараз дискутували. Дякую. Я з вами не дискутую, пане Олеге. О чому дискусія? Я єдине ваше сказав, що не вбачайте десь комусь якусь користь. От і все. Так не можна, особливо в судовій системі працювати. Ви ж адвокат. Я хотів це вам сказати, коли сказав. І все. Дякую, колеги. Зараз, да, народний депутат Маслов, потім народний депутат Бабій. Колеги, я не хочу, щоб цей законопроект не міг бути реалізований на практиці. Я не хочу, щоб ми допустили будь-які помилки, які не дадуть змоги його реалізувати. Ми дуже уважно і детально пропрацювали цей законопроект з огляду на положення, в тому числі, закону про судоустрій і статус суддів. Ми перелічили всі повноваження, які є необхідними Вищій раді правосуддя для проведення, фактично, завершення процедури добору щодо певних трьох категорій кандидатів. Але сьогодні голова Вищої ради правосуддя, пан Овсієнко, зазначив про незазначення положення про конкурс. Такі повноваження є у Вищої кваліфікаційної комісії. Вона затверджує положення про конкурс. Цього не було в висновку Вищої ради правосуддя в консультативному. Одразу хочу зауважити. Але зараз він є у нас на зв'язку. Я хочу його ще раз почути, чи дійсно без прописання окремого повноваження Вищої ради правосуддя щодо затвердження положення про конкурс, вони не зможуть завершити всі процедури добору за цим законопроектом. Якщо це так, він зараз підтвердить, бо їм виконувати. Я все ж таки вважаю, що ми маємо прийняти це за основу, рекомендувати прийняти, внести тоді між першим і другим читанням цю пропозицію щодо доповнення цим повноваженням, для того, щоб чітко він зміг бути реалізований, цей закон. Тому, шановний пан головуючий, я би просив це запитання голові Вищої ради правосуддя ще раз направити. Якщо це дійсно так, я в тому числі готовий написати цю пропозицію, будь-хто коли з колег може подати. Дякую. Дякую, пане Денисе. Це дуже важливо, тому що дійсно, ви знаєте, тут нема жодного сенсу нам зараз на комітеті проголосувати за основу і в цілому, щоб потім в залі Верховної Ради це просто не було підтримано, і ми потім поверталися до цього питання. Краще підготувати його саме таким чином, щоб воно було мало бути реалізовано. Андрій Анатолійович, питання було до вас, якщо ви можете відповісти. Так, звичайно. Дійсно, це не було зазначено в консультативному висновку. Мабуть, на той момент не видалось настільки важливим з огляду на сам зміст основної частини законопроекту 4229. Я цитую абзац, за яким повноваження щодо проведення завершення спеціальної перевірки, проведення визначення результатів конкурсів, оголошених Вищою кваліфікаційною комісією 5 серпня 2019 року, і так далі по тексту. Наступне питання. За результатами спеціальної перевірки та конкурсу, оголошеного для кандидатів на посади суддів відповідно до пункту 13, Вища рада правосуддя на своєму засіданні розглядає питання про призначення кандидата на посаду судді та у разі ухвалення позитивного рішення вносить подання президенту. Наступне питання.
за результатами спеціальної перевірки та конкурсів, оголошених Вищою кваліфікаційною комісією суддів України, Вища рада правосуддя на своєму засіданні розглядає питання про призначення кандидата на посаду судді і таке інше. Тобто, якщо ми кажемо, що Вища рада правосуддя буде проводити будь-які конкурсні процедури, то вона має керуватися відповідним положенням. Відповідно, право на затвердження такого положення повинно бути передбачено в прикінцевих положеннях цього закону. Інакше інструмент, за яким проводитиметься цей конкурс, тобто положення, за яким проводитиметься цей конкурс, фактично не може бути ухвалено Вищою радою правосуддя. Такий конкурс буде відбуватися за незрозумілою процедурою. Оце про що велася мова на сьогодні. Одне уточнення. Скажіть, будь ласка, це стосується однієї категорії чи всіх трьох категорій кандидатів? Тому що по двом з цих трьох категорій, ну, конкурс був оголошений Вищою кваліфікаційною комісією і відповідно було положення про конкурс. Це щоб зрозуміти. Зокрема, щодо кандидатів, які набрали менше 75% максимально можливого бала. Ну, тому що вам фактично потрібно оголосити конкурс, тому саме через це ми і маємо доповнити через категорію 75-. Вірно, я зрозумів. Вища рада правосуддя оголошує конкурс на заняття посади судді. Якщо оголошує Я розумію, про що це, колеги. Ну, я пропоную все ж таки прийняти за основу. Я вибачаюся, хотів би почути стосовно тих людей, які пройшли конкурс і лежало на підписі проєкт указу вже був. Пояснення до проєкту указу. Пройшли всі конкурси, висновки всі. Оці дві категорії людей, пане голова Вищої ради правосуддя, ваше слово, я хотів би почути. Ці люди, в зв'язку з тим, що поміняли законодавство, вони повинні нести відповідальність, не мають права на реалізацію свого права на заняття професії лише з того, що на Банковій щось десь поміняли? Чи я? Чи чому ви їх на другий конкурс будете? Чи я? Ні, це не ми будемо. Чи ви можете вирішити питання без конкурсів стосовно цих осіб, які пройшли все? Огонь, воду і мідні труби. І мідні труби, які звучали там на банки. А зараз, з ваших слів, вони знову повинні йти на конкурс. Тут не менше 70%. Так же чи ні? Не зовсім. Василь, скажи. Не зовсім так. Іде мова саме про аспект формулювання закону. Вища рада правосуддя оголошує конкурс на заняття посади судді. Якщо вона оголошує, для цього потрібно інструмент мати. Я лише про це веду мову. Я в контексті ширшої відповіді хочу сказати вам абсолютно слушно, ви підмітили, що у нашій державі склалася ситуація, коли судді, не просто кандидати, судді, у яких закінчився п'ятирічний строк повноважень, 2-3 роки і більше, перебувають в статусі судді без повноважень на здійснення правосуддя. В 2019 році, 2018 році ми призначали в межах визначеної законом процедури таких суддів, які вже більше 2 років перебували без повноважень. На реалізацію 679 закону, який визначає повноваження Вищої ради правосуддя на період відсутності повноважного складу ВККС, ми вже розглянули більшість суддів 5-річок, у яких закінчилися повноваження, які отримали висновок колегії Вищої кваліфікаційної комісії щодо відповідності займаній посаді. Ми призначаємо таких суддів, вносимо подання президенту про призначення таких суддів. Прийнятий був закон, ми його реалізовуємо. Реалізовуємо добросовісно, відповідально і проводимо не менш ретельні перевірки, ніж щодо інших кандидатів чи суддів. Тому ми можемо реалізовувати будь-яку процедуру. Мова йде не про те. Мова йде про те, що для певного аспекту реалізації цього закону потрібен інструмент. І якщо вже закон має бути цілісним і допрацьованим, то це питання потрібно просто розглянути, обговорити і врахувати. Ось і все. Дякую, Андрій Анатолійович. Народний депутат Бабій, да, будь ласка. Дякую, Андрій Євгенович. Ну, при нагоді хотів би подякувати Андрію Анатолійовичу за те, що, як він згадав, реалізовується прийнятий нами закон, який певною мірою намагається виправити ситуацію за відсутності ВККС. Перше питання це про те, що згадував Олег Анатолійович з приводу давайте швидше приймемо 3711. Я особисто за те, щоб його якнайшвидше прийняти, запустити ВККС, звичайно. Ну, ми бачимо, як воно йде, йдуть дискусії, і, на жаль, за один, за два дня, навіть за тиждень, мабуть, дійсно нереально це зробити, внести допрацьований
проект закону в Верховну Раду. Але ж навіть якщо ми приймемо, припустимо, що ми приймаємо там в січні місяці, в найкращому випадку, в січні чи в лютому 37.11, ми ж розуміємо, що мають бути певні конкурсні процедури, формування конкурсної комісії, потім подання кандидатами до ВККС своїх документів, розгляд конкурсної комісії цих документів і так далі, тому подібне. І це, звичайно, справа не одного, не двох, не трьох місяців. Якщо запрацює осінню ВККС, то це найоптимістичніший, мабуть, сценарій буде. Тому питання, які підняли колеги своїм законопроектом, воно, незважаючи навіть якщо 37.11 буде прийнято швидко, воно все одно залишається актуальним. І давайте будемо чесними, ВККС як тільки сформується, у неї буде ціла купа питань. І, мабуть, це буде не найпершим питанням, які вони будуть вирішувати, а кількість людей обмежена. І тому я не вважаю, що ці процеси заважають один одному чи є взаємовиключними. Тому, звичайно, підтримую цей законопроект. І друге питання, яке хотів підняти, власне, пан Денис переді мною його піднімав, це дійсно нам важливо не просто прийняти, а забезпечити його виконання. І якщо у ВРП є сумніви, що вони мають необхідний обсяг повноважень для реалізації цього закону, то, звичайно, передчасно нам приймати рішення зразу в першому читанні і в цілому. І також підтримую пропозицію пана Дениса, що дійсно прийняти в першому читанні і до другого читання допрацювати так, щоб закон виконувався. Дякую. Дякую. Народний депутат Дирдін, і потім пропоную передати слово співголові підкомітету Павлу Васильовичу Павлішу. Дякую. Колеги, дивіться. От я зараз відкрив законопроект 4229, і в даному контексті позиції ВРП зазначено, що йде там за текстом, це щодо 75-мінус, і пишеться: Вища рада правосуддя оголошує конкурс на зайняття посади судді. Тобто, виходячи із даної пропозиції, вже на мій погляд, в самому тексті законопроекту вже міститься повноваження для Вищої ради правосуддя для оголошення такого проведення конкурсу для такої категорії осіб. І я думаю, що дана норма вже, якщо буде прийняти законопроект в цілому, дозволяє Вищій раді правосуддя як органу зробити таке оголошення на посади суддів. І ще хотів би звернути увагу, чому таке 75+ і 75-мінус, тому що для 75+ був зроблені окремі зміни до законодавства у 2018 році, і тому що ВККС встигло зробити конкурс, оголосити цей конкурс. А для 75-мінус цього немає. Але в даному законопроекті є такі повноваження для Вищої ради правосуддя. А тому з великою повагою я ставлюся до ВРП, і що вона дійсно робить роботу в даних умовах для наповнення або заповнення вакансій суддів. І я вважаю, що кожен може відкрити цей законопроект, це подивитися і пересвідчитися, що для цієї категорії 75-мінус є такі повноваження в даному законопроекті. А тому прошу на це звернути увагу, колег. Дякую, Максим Євгенович. Народний депутат Маслов, тоді потім буде Павло Васильович. Колеги, дивіться, я з самого початку сказав, що ми досить ретельно пропрацьовували його з огляду на стадійність проведення процедури добору на посаду суддів, для того, щоб чітко прописати всі повноваження, і Вища рада правосуддя його могла реалізувати. Я би теж хотів би, щоб він був прийнятий за основу і в цілому, і люди пішли працювати в місцеві суди. Тим більше, що там є ті, хто конкурс Донецько-Луганську область. Але і тут все, на мою думку, залежить від Вищої ради правосуддя. Якщо голова Вищої ради правосуддя нам говорить, що вони не можуть реалізувати, я теж за те, що сказав пан Максим Дирдін, да? Що ми начебто надали всі можливості. Да? Але якщо голова Вищої ради правосуддя, конституційного органу, говорить, що потрібно, щоб реалізувати закон, додати повноваження, і підтверджує це зараз,
то моє глибоке переконання, що тоді краще не поспішати, щоб знову в штангу не вдарити, а проголосувати за основу, потім швидко його, максимально швидко, якщо зараз не буде інших заперечень, його винести, підготувати до другого читання і направити в зал. Ну, колеги, можна відразу запропонувати Верховній Раді скоротити строки для подання правок вдвічі. Оце повністю підтримую, да. Я думаю, абсолютно, що це гарна пропозиція. В мене є перед тим, як я... Ми все рівно не встигнемо, у нас буде перерва. Що ми виграємо? Ми нічого не виграємо. Давайте не скорочувати. 14 днів і 7 днів. Ну що тут? Тиждень? Це питання, на якому пленарному тижні ми це розглянемо. Ми ще не знаємо. Я так, наскільки я пам'ятаю, ми ще не голосували зміни до календарного плану роботи Верховної Ради і чи будуть вони проголосовані. Там все одно більше двох тижнів перерва зараз буде. Більше двох тижнів. Ну, давайте зараз, можливість таку закону. Ми розуміємо, що він буде винесений тільки на наступний пленарний тиждень. Пане голово, якщо дозволите, процедурна пропозиція. А може ми запитаємо шановного пана голову Вищої ради правосуддя, яка би формула його задовільнила, щоб він мав всі повноваження? Ми би прийняли комітетське рішення доповнити законопроект такою нормою, і ви би в рішенні комітету просто це зачитали, і ми би могли проголосувати за основу і в цілому. Якщо... Сергій Володимирович, дуже дякую. В мене була також така пропозиція, яка десь співвідноситься з вашою пропозицією. Для того, щоб ми зараз, якщо ми зараз проголосуємо за основу, так, у нас буде вже можливість його включити в порядок денний сесії, ми пам'ятаємо, да, перший вівторок. Тобто він вже буде. Ми розуміємо це. Але нам не заважає це підготувати те, що запропонували колеги, те, що зараз сказав Сергій Володимирович Власенко. Нам це не заважає підготувати і цей же законопроект в редакції комітету і переглянути наше рішення, як, наприклад, ми переглянули по третейським судам. Але якщо ми за основу вже сьогодні приймемо, ми будемо розуміти, що воно піде вже на апарат Верховної Ради, буде готуватися до наступної постанови. А я комітет якщо ми... його підготую, якщо воно включено. Пане голово, я запропонував трошки, з вашого дозволу, трошки іншу процедуру. Я запропонував запитати зараз шановного пана голову ВРП, чи бачить він формулу юридичну, яка би його задовільнила. Я розумію, що він говорить про те, що у нього немає повноважень затверджувати положення про конкурс. Тобто у нього є повноваження цим законом на проведення конкурсу, а нема повноважень затверджувати положення про конкурс. Так давайте йому в повноваженнях ВРП напишемо, що він має право затверджувати положення про конкурс, і ми одразу зможемо по адхоку це рішення включити в порядок денний і проголосувати. Зразу в сесійній залі, якщо вам вдасться, припустимо, це включити в порядок денний на завтра або на післязавтра, це можна було би вирішити. Я не дуже зрозумів, вибачаюсь, у вас, звичайно, більше досвіду, я по регламенту чисто як так можна. Якщо ще можливо, раз. Ще раз поясніть, будь ласка. Да, що... Ні, за процедурою адхок можливо це зробити, але це питання, в принципі, зараз тих інших законопроєктів, які вже погоджені на... Розумію. Давайте тоді запитання Сергія Володимировича, тоді ми зараз ставимо до Андрія Анатолійовича Овсієнка. Якщо, Андрій Анатолійович, якщо ви можете коротко відповісти, якщо можлива якась така коротка формула, яка вас влаштує для того, щоб Вища Рада Правосуддя змогла ці питання все ж таки вирішити. Ну, мабуть, варто було в прикінцевих положеннях зазначити про те, що з метою проведення конкурсу, оголошеного відповідно до такого до абзацу основного тексту закону, Вища Рада Правосуддя затверджує відповідне положення про конкурс. Ну, мабуть, так це може тільки врегульовано бути. Ну, це принаймні моя така позиція, от як судді, як людини, яка займається процедурними питаннями. Якщо потрібна з цього приводу позиція Ради, то ми можемо завтра на засідання чергової Ради, ми могли б обговорити і відразу в режимі швидкому оперативному надати свою позицію от, як Ради. Ну, в принципі, шановні колеги, пропозиція, яку зараз озвучив голова Вищої Ради правосуддя, вона, в принципі, цілком можливо її зараз додати і змінити наш запропонований проект висновку, додавши, що з пропозиціями комітету щодо включення до прикінцевих положень
тієї фрази, яку зараз зазначив голова Вищої ради правосуддя, ми доручимо секретаріату і техніко-юридично доопрацювати саме це положення. Шановні колеги, я тоді передаю слово співголові підкомітету. Давайте так, Сергій Володимирович, ви хотіли щось прокоментувати? Ні, і тоді ми можемо ставити питання з урахуванням позиції комітету за основу і в цілому. Зрозуміло, да. Дякую. Павло Васильович, да, вам слово. Дякую, колеги. На підкомітеті дане питання розглядалось, і якраз Максим Євгенович піднімав питання щодо розгляду його в цілому, прийняття в цілому. Підкомітет дане питання щодо прийняття в цілому все ж таки вирішив розглядати на комітеті. Щодо розгляду прийняття його в першому читанні, прийняття за основу, підкомітет визначився і прийняв таке рішення. Але зважаючи на те, що я бачу, всі наші, більшість колег підтримують за те, щоб з такими пропозиціями, якщо не пролунали від нашого голови Вищої ради правосуддя, то я також підтримую дану пропозицію з включенням до прикінцевих положень речення щодо того, щоб Вища рада правосуддя могла б прийняти такий регламент для реалізації по повній мірі цього законопроекту, коли він вже буде законом. Дякую. Дякую, шановні колеги. Чи є в когось ще інші пропозиції, чи можемо голосувати? Тоді пропозиція, я тоді ставлю на голосування пропозицію, висновок. Проект висновку Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проекту закону про внесення змін до закону України про судоустрій, статус суддів та закону України про Вищу раду правосуддя щодо завершення конкурсних процедур на зайняття посад суддів місцевих судів, реєстраційний номер 4229 від 19 жовтня 2020 року. І з запропонованим таким висновком рекомендувати Верховній Раді України проект закону про внесення змін до закону України про судоустрій, статус суддів та закону України про Вищу раду правосуддя щодо завершення конкурсних процедур на зайняття посад суддів місцевих судів, реєстраційний номер 4229 від 19 жовтня 2020 року, поданий народними депутатами України Масловим, Дирдіним та іншими, за результатами розгляду прийняти за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Пропозиції комітету, які техніко-юридично доопрацює секретаріат, це додати до прикінцевих положень фразу, що з метою проведення конкурсу, визначеного цим законом, Вища рада правосуддя затверджує положення про конкурс. Пропоную голосувати за цей проект. Доповідачем там потрібно зазначати? Так, доповідачем з цього питання під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради визначити співголову Денис Маслов. Андрій Євгенович, я думаю, що якщо воно буде розглядатися... Давайте, тоді народного депутата Маслова. Дякую. Він автор, він може бути? А може? Це може бути від автора комітету. Абсолютно, так. Да. Завтра номер 2. Ви не хочете? Народний депутат Бабій, будь ласка. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. Народний депутат Ватрас. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. За. Якщо можна, відео включіть, будь ласка, якщо це можливо, щоб ми побачили вас також. За. Ага, ви десь, де дуже темно. Ну, добре. За. Про лікарні. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. Утримався. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Німченко. Василь Іванович, включіть мікрофон, будь ласка, щоб ми почули для стенограми. Там десь... Василь Іванович, мікрофон. Да. За. Да, дякую, да. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За.
Народний депутат Пузанов. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. Народний депутат Фріс. За. Народний депутат Шпенов. Так, тоді рахуємо. Народний депутат Ватрас за. Народний депутат Ватрас за, дякую. Шістнадцять за, проти нуль, утримався один народний депутат. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Спасибо ребятам, авторам. Спасибо авторам. Дякую, дякую. Дякую, дякую, колеги. Дякуємо голові Вищої ради правосуддя за вашу таку дуже цінну допомогу в доопрацюванні швидкої цього законопроекту. Шановні колеги, ми переходимо до пункту «Різне». З того, що я отримав від народних депутатів, була пропозиція від народного депутата Демченка щодо складу робочої групи, яка стосується Верховного суду України. Сергій Олексійович, будь ласка. Колеги, дуже простий вопрос. Є бажаючий від громадської організації Всеукраїнська асоціація суддів у відставці війти до складу комісії пан Ситник Олександр Федотович. Ми з співголовою робочої групи Денисом Масловим це питання погодили. Просимо підтримати включення даної особи до складу робочої групи. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Якщо нема заперечень, то чи треба це голосувати? Я не думаю, що це важливо. Якщо нема заперечень, то пропоную включення. Якщо співголови вважають, що так потрібно, так, то я думаю, що ми, в принципі, в різному на зустріч можемо більш так менш, так скажемо, офіційно. Є ще одна пропозиція. Я вже озвучував її на погоджувальній раді. Це моя пропозиція створити на базі комітету, відповідно до закону про комітети, робочу групу з питань вдосконалення діяльності Конституційного суду України. Це також відповідає, ну не відповідає, це також ми можемо покладатися в тому числі на висновки Венеційської комісії, коли ми їх отримуємо, офіційний переклад, зможемо їх більш ретельно опрацювати. Але в нас в комітеті вже є багато законопроєктів, є багато пропозицій, від які ми чуємо зараз щодо вдосконалення діяльності Конституційного суду. Хочу також зазначити, якщо я не помиляюсь, що робоча група, яка була створена за розпорядженням керівництва Верховної Ради, і яка напрацювала законопроекти, які стосуються відновлення кримінальної відповідальності та діяльності НАЗК, вона була створена до 15 грудня. І я пропоную, щоб питання, які стосуються вдосконалення законодавчого регулювання діяльності Конституційного суду України, вони напрацьовувалися робочою групою в нашому комітеті. Тому є пропозиція цю робочу групу створити. В мене є пропозиція, але, на жаль, я так розумію, що Ольга Володимирівна зараз не на зв'язку в нашому на засіданні комітету. Була пропозиція її призначити головою робочої групи. Якщо вона зараз відсутня, я думаю, що це не буде коректно, це питання. Пане голово, вибачте, нормально, але призначимо, доведемо до відома. Ні, я би навпаки, я би зараз при всій повазі до Ольги Володимирівни, але оскільки вона кандидує на посаду судді, нехай самовідсторониться. Не... Да, щоб уникнути потім якихось питань, краще б її не залучати в такі речі, бо я ж кажу ще раз, питання конфлікту інтересів ще ніхто не скасовував. І тут можуть бути проблеми певні, тому я би не покладав це на Ольгу Володимирівну при всій повазі до неї. Добре, я почув. Це по-перше. Є пропозиція така. Да, Василь Іванович, будь ласка. Шановні колеги, давайте ми вернемось.
ще одне питання. Я сьогодні починав. Дуже прикро, що з нашої команди звучить ганебне рішення Конституційного суду. Ви бачите, вообще, ви розумієте? Василь Іванович, я перепрошую, що я вас перебиваю, але ми зараз, я запропонував... А я вам зразу хочу відповісти. Відповісти. Я хотів би, щоб не робили ревізію законодавчого регулювання діяльності Конституційного суду, який регулюється його діяльність, Безпосередньо Конституцією. Це по-перше. І більше нічим. Це по-перше. І друге. Шановні колеги, ми виносимо питання вдосконалення законодавчого регулювання діяльності Конституційного суду. Це хто? Веніславський з подачі президента, який вижимками трактує... дає коментарі, а потім буде представляти, та він не має ближчі 3 роки бути представником. У нього конфлікт інтересів. Ви розумієте? І те, що сказав вам Сергій зараз, стосовно пані Олі, він правильно сказав, я це підтримую, що не кидайте під танк людей наших, колег. Ще історія оцінить, що ми хочемо робити, регулюючи конституційну діяльність Конституційного суду. Чому неконституційність регуляторів діяльності Конституційного суду? Те, що пропонують, щоб 17 голосів за прийняття рішення. Ви розумієте, що за цим стоїть? Чи кому заявлені відводи? Ви розумієте про це? Візьміть, вивчіть практику стосовно регламента. Та весь, вся Європа, всі суди, до речі, ми 33-ті в Європі, наш суд. Там регламенти своє відомчі, внутрішнє, відомчі акт. Тому що законодавець не може втручатись в мислення Конституційного суду. От про що йде мова. Почитайте, шановні колеги, ми рубимо плеча, щоб доповісти. Кому доповісти? Венеціанській комісії? Чи Вашингтонському кому? Чи президенту? Кому? Є проблеми. Покажіть, які проблеми. Ми ж їх не бачимо. Проблема Веніславський. От там шукайте проблеми. А рішення Конституційного суду Венеціанська комісія сказала, воно железобетонне підлягає виконанню. Тому я просив би, коли ми зараз проводимо реалізацію хотіло, в тому числі голови держави, давайте ми будемо якось все-таки дивитись на Конституцію. Що за цим стоїть? А то на слово реформа у нас більше нема нічого в стратегії правового вдосконалення системи управління в нашій державі, в тому числі в сфері правової. І тому я просив би перед тим, як створювати таку комісію, обґрунтувати наявність підстав, робити ревізію і визнавати недолугість регуляторів діяльності Конституційного суду. І в чому вони? Щоб ми взагалі не зліквідували Конституційний суд як такий самостійний автономний орган в забезпеченні верховенства Конституції. Чуєте? Ще раз повторюю. Спасибі. І з цього треба виходити. Дякую, Василь Іванович. Народний депутат Маслов. Колеги, щодо цієї робочої групи, актуальність цієї тематики, вона є очевидною. Я за те, щоб робочі групи, будь-які, які стосуються предмету відання нашого комітету, були при нашому комітеті і на базі нашого комітету. При всій повазі не створювались за дорученням будь-кого з різних представників. Є наш комітет, це предмет відання нашого комітету, і таку ініціативу я вітаю. Ми маємо посилювати роль і ефективність нашого комітету. Щодо голови цієї робочої групи, я би тоді пропонував або дочекатись присутності пані Ольги, щоб вона могла висловити стосовно свою думку щодо конфлікту інтересів і самоусунення чи не самоусунення, самовідводу чи не самовідводу. І внести пропозицію тоді головою робочої групи, я, наскільки я пам'ятаю, немає обмежень по регламенту,
пропонував би голову нашого комітету тоді, пана Костіна. Дякую. Дякую, Денисе. Да, дякую за позицію. Дякую і в тому числі за пропозицію очолити. Ну я не думаю, це в принципі можливо, але це не дуже буде коректно. Але в мене є пропозиція така: з урахуванням того, що в нас залишилося не дуже багато членів комітету зараз. Є пропозиція така: ми можемо прийняти рішення про створення робочої групи на підставі статті 15 закону України про комітети щодо удосконалення законодавства про Конституційний суд України. Ми можемо зараз не вирішувати питання щодо голови робочої групи. Я за законом направлю, звернусь до депутатських фракцій та груп у Верховній Раді України з пропозицією додатково запропонувати по одному представнику до складу робочої групи, тому що, ну, наприклад, в нас є депутатська група, яка не представлена взагалі в комітеті, це депутатська група «За майбутнє», ну, як приклад, для того, щоб у нас було більш широке представництво всіх депутатських фракцій та груп. І після цього, для того, щоб ми не витрачали час, да, і після цього на наступному засіданні комітету, тобто наразі ми можемо і створити, я направлю вже пропозиції до депутатських фракцій та груп. А коли ми зберемо ці пропозиції, ми до наступного комітету в робочому порядку проведемо консультації щодо голови і щодо тих народних депутатів, членів нашого комітету, які мають намір увійти до складу цієї робочої групи. Якщо дозволите. Сергій Олексійович, да, будь ласка. Да, дякую, колеги. В мене ще, пане Андрію, є така пропозиція, наприклад, щоб ми призначили головою робочої групи пана Маслова. Я аргументую. Ну, я думаю, що ця особа, яка єдина, по суті, підготувала відповідний законопроект щодо конституційної кризи, є бажання, наскільки я зрозумів, очолити відповідну робочу групу. Тому, якщо нема пропозицій інших, а потім ми можемо змінити голову робочої групи, якщо у нас щось буде мінятися, якщо нема заперечень. Колеги, ми ще не вирішили питання створення робочої групи. Є різні думки. Я вважаю, що ніякої конституційної кризи немає, немає ніякого сенсу створювати ніякі робочі групи. Коли Конституційний суд погоджував і визнавав конституційним указ президента про дочасне припинення повноважень попередньої Верховної Ради, щось ніхто не піднімав це питання. Все було добре, швидко розглянули, молодці, підтримали президента, молодці. А тут зненацька якісь виникли питання. Тому я не... Давайте ми спочатку вирішимо, чи потрібна така робоча група, а потім будемо вирішувати питання, хто голова, не голова, заступники і так далі. Добре, тоді ставлю на голосування питання щодо створення робочої групи щодо удосконалення законодавства про Конституційний суд України. В тому числі, Сергій Володимирович, якщо робоча група буде створена, вона може також дійти висновку, що не треба нічого досконалювати. Це також може бути висновок. У нас повинно бути питання, в чому досконалення? В чому досконалення? Це чиїсь хотілки? Там правильно було сказали, нам хтось наряд дає? Василь Іванович, у нас багато в тому числі законопроєктів, які... І що таке по-різному? Конституційний кризис? Наш комітет сказав за висновок. Який це конституційний кризис? Я слово не виконання криза не взагалі таке словосполучення не згадував сьогодні. Я говорив про вдосконалення діяльності Конституційного суду. Я не думаю, що ви розумієте, про що йде мова. Потребує вдосконалення. Шановні колеги, я ставлю це питання на голосування, тому що ми вже на мій погляд дуже довго це обговорюємо. Про створення робочої групи на підставі статті 15 закону України про комітети Верховної Ради України. При Комітеті Верховної Ради України з питань правової політики створити робочу групу щодо удосконалення законодавства про Конституційний суд України. Давайте, це буде перше питання. І друге питання, якщо воно буде погоджено, то звернутися до депутатських фракцій та груп у Верховній Раді України 9-го скликання з пропозицією додатково запропонувати по одному представнику до складу робочої групи. Якщо ми зараз це проголосуємо, то далі будемо обговорювати питання щодо голови, кандидатури голови. Народний депутат Бабій. Тобто ми зараз персоналі не чіпаємо взагалі, правильно я зрозумію? Для того, щоб персональний склад створити. Да. А ні, ми зараз, якщо підтримуємо, ми поставимо на голосування, ми спитаємо Дениса Вячеславовича, він має зараз можливість обдумати це питання. Народний депутат Бабій. А. За. Народний депутат Божик. Кипчин. Валерій Іванович. За. Народний депутат Ватрас. Да, я почув. Народний депутат Ватрас. Нема. Народний депутат Вельможний. Утримався. Народний депутат Власенко. Проти, і звертаю увагу, що такого питання в порядку денному не було. Це в Різному. Не, ще раз, в Різному такі питання не вирішуються.
Абсолютно. Це окреме питання, яке повинно було бути внесено як питання порядку денного. Його немає. Питання вирішувати в тому числі в Різному. Ні, неправда. У нас завжди були питання по робочих групах почув. Окремо. Почув. Проти. Народний депутат Демченко. Нема. Народний депутат Дирдін. Да. Народний депутат Калаур. Да. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. Є з нами ще? Нема. Народний депутат Маслов. За. За. Народний депутат Німченко. Нічого. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Соболєв. Не бачу. Народний депутат Совгиря нема. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Ватрас. За. Так, народний депутат Торохтій. Не бачу. Народний депутат Фріс. Ігор Павлович, ви з нами? Не чую. Так, зараз давайте порахуємо. Що в нас... Лижах питається. Як... Що? Хто це? А, це ви, да? Павло Васильович. Раз, два, три, чотири, сім. Так, 10 за. Раз. А якщо мене чутно, по-моєму, мене не чули, да? Да, ми вас не чули, Василь Іванович. Ви нас корені? Я проти. Проти. Я проти. Проти, так. Я проти. Тоді в нас 2 проти і 1 утримався. Всього голосувало 13 народних депутатів, членів комітету. Рішення прийнято. Тоді є, була пропозиція озвучена про те, щоб головою робочої групи ми призначили народного депутата Маслова. Денис Вячеславович, як ви? Колеги, я не проти. І я вважаю, що я справлюсь. Але у нас є голова профільного підкомітету конституційного, яка запропонована на голову цієї робочої групи. Плюс є моя пропозиція до голови комітету призначити. Тому я вважаю некоректним. Добре, тоді я почув. Тоді зараз ми знімаємо це питання. Ми створили. Я зараз звернусь до депутатських фракцій та груп, а до наступного комітету ми це питання опрацюємо в робочому порядку. Ще є питання в пункті Різне, які потребують обговорення під стенограму? Я так скажу, тому що в мене ще є одне питання, але це вже не тільки для не під стенограму. Тоді я дякую всім, оголошую засідання комітету закритим. І дякую всім, я зараз вимкну.